Немає значення, звідки ви, на якому етапі людської шкали часу ви знаходитесь, яку релігію ви сповідуєте, якщо взагалі сповідуєте. Неважливе ваше соціальне чи економічне становище, чоловік ви чи жінка, ви все одно знаєте, що демони є пропагандистами аморальності, гріха та пороку. Історично так склалося, що люди розуміють і приймають демонічність демонів майже без пояснень. Та можливо ви думали, що демони – це щось на кшталт ось цього? Yes, and at a great cost, partial ceremorphosis. Або ось цього? Або ось цього? І були б праві, бо це все демони. Але сьогодні ми поговоримо про щось дуже давнє, давніше, ніж Ісус, ба більше давніше, ніж усі авраамічні релігії. Коротше кажучи, ви мене просили, і я зробив. Всім привіт, мене звати Папа Джастіфай, і це канал Брудної Стіни. Трішечки втомився я від світла та захотів дослідити темряву. І як ви бачите з хронометражу, поговорити є про що. Тема релігії, демонів та ангелів є гігантською. Тому це відео є першою частиною цілої серії, яку я назвав «Енциклопедія демонів». Скільки буде цих серій, я не знаю. Треба дивитись на ваші реакції. Цього разу я поліз дуже глибоко. У якісь докторські дисертації, статті вчених, археологів, палеонтологів тощо. Та потім намагався зібрати всю цю інформацію у більш-менш сприятливий для поглинання формат. Сподіваюсь, вам сподобається, бо для мене це був неймовірний тріп. Як завжди, окремо подяка спонсорам мого каналу, без вас все було б набагато складніше. Дякую за те, що підтримуєте улюблених авторів фінансово, це дійсно дуже важливо. За традицією також хочу подякувати нашим військовим за те, що боронять нас кожну секунду та полюють вже на російських демонів. Вдалого полювання. Ну а решті з вас нагадаю, що зараз самий час щось написати, щось натиснути та підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Бо саме таким чином ви допомагаєте українському ютубу. Ну а тепер поїхали. Демон – це злісна надприродна істота. Ось так все просто. Демони чи історії про них сьогодні трапляються майже всюди. У релігіях, окультизмі, художній літературі, міфології, фольклорі. Додамо сюди ще комікси, відеоігри, фільми і так далі. Сучасне суспільство романтизує демонів та робить з них навіть щось на кшталт антигероїв. Але якщо говорити більш серйозно, то віра у демонів сягає аж до часів палеоліту, виникаючи через страх людства перед невідомим, дивним та страшним. У тому числі через страх смерті, який, здається, буде з нами завжди. У стародавніх релігіях Близького Сходу та пізніше в авраамічних релігіях, включаючи ранній юдаїзм і давню середньовічну християнську демонологію, демон вважається шкідливою духовною сутністю. Більше того, ця сутність може спричинити так звану одержимість демоном. Найдавніші відомості про одержимість походять із стародавніх шумерських текстів. І, чесно кажучи, з тих давніх часів майже нічого не змінилося. У цих давніх текстах повідомляється, що зовнішній вигляд людини змінюється, коли вона одержима. Такі зміни, як зміна кольору очей, виділення піни з рота, тремтіння кінцівок, набуття пігментації шкіри синюшного відтінку та раптова поява виразок на тілі є найпоширенішими з них. Симптоми одержимості демонами, крім зазначених вище, можуть бути подібні до симптомів різноманітних психічних захворювань. Людина може раптово відчувати глибокий страх або ненависть до святинь. Вона не бажає або не може вимовляти імена святих або вимовляти ім'я Христос. Людина може вигукувати непристойності мовою, яку раніше не знала, блювати сторонніми предметами, а також виявляти ознаки болю чи гніву, коли чує молитви. Найчастіше одержимими є саме люди, однак християнське вірування
вірування дозволяють одержимість і серед тварин, таких як коти та кози. Та одне діло виявити, що людина є одержимою, що саме по собі доволі важко, а інше – це запобігти цьому. Як можна запобігти одержимості? Це взагалі окрема історія, оскільки жоден народ чи релігія ніколи не претендувала на наявність надійних засобів профілактики. Навіть сама віруюча людина на планеті може стати одержимою. Є повідомлення про випадки одержимості, коли людина неусвідомлено з'їдала трохи їжі, яку демон використовував як засіб проникнення в її тіло. Та, на щастя, у багатьох релігіях існує церемоніальний екзорцизм, який можна виконати, щоб вигнати демона або навіть декількох демонів з людини. Поширеною є також думка, що якщо екзорцизм не буде виконано належним чином, демон може повернутися. Під час того, як людина добровільно чи ні приймає демонічного духа, людина зазвичай втрачає власну волю, а якщо втрачає її не повністю, то може протистояти демону або демонам крізь величезні зусилля. Кожна релігія, яка вірить в існування духоподібних істот, допускає одержимість, але не всі релігії розглядають її як щось погане. Насправді існують релігійні практики, які навпаки заохочують та запрошують до такої події. До речі, цікавий факт. Деякі християнські богослови вважають, що носіння головного убору християнськими жінками забезпечує захист від занепалих ангелів. Проте саме жіноче покривало на голову має доволі багато різних призначень, знову ж таки в залежності від релігії. Але сучасним жінкам ці деталі навряд чи сподобаються. Ну от послухайте, що каже Климент Олександрійський. Жінка і чоловік повинні ходити до зібрання пристойно одягненими, адже це є бажанням слова, оскільки постановлено для неї молитися покритою. І ніякої вам рівності між чоловіками та жінками. Але це таке, повернемося до демонів. Велика частина єврейської демонології, яка має ключовий вплив на більш молодші релігії, такі як християнство та іслам, походить від пізнішої форми зороастризму та була перенесена в юдаїзм під час перської ери. Під словами перська ера я маю на увазі імперію Ахеменідів, яка існувала у період з 550 року до нашої ери до 330 року до нашої ери. Вона вважається першою з перських імперій. Демони самі по собі можуть вважатися та називатися дияволами. І тут важливо не переплутати їх з головним дияволом в однині. Назвемо його сатаною, щоб не плутатись. Так от, у деяких релігіях дияволи – це прислужники головного диявола, тобто сатани. Про нього ми вже ж поговоримо, але зовсім в іншому відео. Також у багатьох релігійних традиціях демони є незалежними сутностями. Що я маю на увазі? Річ у тому, що є релігії, в яких немає головного диявола, немає свого сатани. Так от, там різні демони спричиняють різні типи зла, за які відповідають. Наприклад, руйнівні природні явища, специфічні хвороби тощо. А от у релігіях, де головний демон, наприклад, сатана існує та знаходиться у вічній боротьбі з Богом, демони часто вважаються підлеглими сатани. Виконуючи ролі нижчих духів, які виконують роботу диявола, вони мають додаткові обов'язки, викликають у людей гріховні думки та спокушають людей чинити різні гріховні дії. А чим більше гріхів, тим менше шансів, що ваша душа після смерті потрапить до раю. Все доволі просто. У релігійному контексті таке поняття, як гріх, є порушенням божественного закону. Кожна культура має своє тлумачення того, що таке гріх. І хоча під гріхом зазвичай вважають саме якусь дію, будь-яка думка, слово чи вчинок, які вважаються аморальними, егоїстичними, ганебними або шкідливими, також можуть бути названі гріховними. Оригінальне давньогрецьке слово «даймон» не має негативної конотації, оскільки позначає простий дух або божественну силу. Така концепція даймона з'являється у філософських працях Платона, де вона описує божественне натхнення Сократа. Потім у християнстві ось ці морально-амбівалентні даймони були замінені на демонів, на сили зла, які лише прагнуть псувати, вбивати та розбещувати людство. Такі демони вже не є грецькими духами-посередниками. Натомість вони стають ворожими сутностями, відомими, а скоріш за все запозиченими з іранських вірувань, які виникли раніше. Саме про ці вірування ми й поговоримо сьогодні. У західному окультизмі та магії епохи відродження, які виросли із злиття греко-римської магії, єврейської агади та християнської демонології, демон вважається духовною сутністю, яку можна викликати та контролювати. Цей акт зветься евокацією. А агада – це така сукупність притч, проповідей, мідрашів, що належать до талмудичної літератури. Сама евокація виконується за допомогою магічного закляття. А закляття виклику привидів або духів померлих з метою ворожіння називається некромантією. Але ви і без мене це знаєте.
Взагалі, подібні практики існують у багатьох релігіях та можуть дозволяти використання речовин, що змінюють свідомість. Цей ритуал доповнюється вимовлянням словесних формул, але існують варіанти і без них. Якщо підвести підсумки, то віра у демонів залишається важливою частиною багатьох сучасних релігій та окультних традицій. Демонів все ще бояться в основному через їхню здатність володіти живими істотами. Також дуже часто демони можуть ставати метафоричними. Знаєте, як кажуть, в неї внутрішні демони в голові або скелети у шафі. Але при цьому варто згадати, що були часи, коли людей з діагнозом шизофренії вважали одержимими. Давайте трохи поговоримо про етимологію терміну демон, бо все завжди починається зі слова. Як я й казав раніше, давньогрецьке слово «даймон» означає дух або божественну силу. Даймон швидше за все приходить до нас від грецького дієслова «дайстай», що значить розділяти або роздавати. Це не значить, що греки першими вигадали демонів, але називати їх цим словом першими стали саме вони. До цього ці істоти не були оформлені під якийсь загальний термін. Перші ж демони, саме як істоти, з'являються за багато тисячоліть до давніх греків, у часи доволі темні та майже невідомі для нас. Як я й казав вище, давньогрецькі терміни не мають у собі жодних конотацій зла чи злості як такої. У перші століття Римської імперії язичники та їхні сусіди, християни, бачили у статуях культів присутність греко-римських богів. І подібно до язичників, християни все ще відчували і бачили богів та їхню силу у цих статуях. І варто сказати саме богів у множині, а не єдиного бога. Але пізніше, через очевидну зміну своїх поглядів на релігію, вони перетворили цих язичницьких даймонів на злісних демонів, підлеглих головного демона – сатани. Статуї вже не були для них красивими, вони стають навпаки зараженими скверною. Термін «демон» вперше набув свого негативного відтінку у перекладі Септуагінти. Септуагінта – це зібрання перекладів Старого Заповіту на давньогрецьку мову, виконаних у 3-1 століттях до нашої ери в Олександрії. Ця праця спирається на міфологію стародавніх семітських релігій, включаючи аккадців, арамеїв, народи Ханаану та інших. А потім це було наслідовано у тексті Нового Заповіту вже мовою койне. Англійське використання слова «демон» як синоніму дияволів доходить до нас приблизно з 825 року нашої ери. Ще хочеться трохи поговорити про Єгипет. Якщо ви грали у ігри Assassin's Creed Odyssey та Assassin's Creed Origins, ви маєте бути в курсі того, що Греція, Рим та Єгипет були дуже пов'язані між собою. Греки були одними з перших іноземців, які коли-небудь жили в Єгипті. Навіть сьогодні грецька громада там нараховує до 4000 осіб. Упродовж історії низка чужоземних держав завойовувала та підкорювала Єгипет. Зокрема, це були гіксоси, лівійці, асирійці та македонці під проводом легендарного Олександра Македонського. Грецьке Птолемейське царство, що утворилося після смерті Олександра, правило Єгиптом до 30-го року до нашої ери. А потім, за часів Клеопатри, Єгипет зазнав поразки вже від Римської імперії та став римською провінцією. Саме тоді християнство почало витісняти язичницькі релігії Єгипту, а на заміну політеїзму приходить монотеїзм. Проте варто зазначити, що стародавня релігія Єгипту своєю стійкістю до поширення християнства дивує навіть зараз. Так, у Єгипті також були демони, але там, як завжди, все інакше. І якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то, мабуть, знаєте, що я звернувся до докторки філософії та єгиптології зі Сполучених Штатів. Зробив я це з метою, щоб вона мені розповіла про єгипетських демонів та як вона їх бачить. Вона мені відповіла, я сподіваюся, що ми знайдемо все ж таки спільну мову та почнемо якось працювати над наступним відео про єгипетську міфологію. Але про всі ці країни та цивілізації ми, я сподіваюся, поговоримо в наступних випусках енциклопедії. А зараз я хотів би розібрати появу та зовнішній вигляд демонів за таймлайном появи тих чи інших цивілізацій. Тож почнемо з таємничої та стародавньої Месопотамії.
знаєте, Месопотамія – це одне з найцікавіших місць на нашій планеті з точки зору археології, історії, науки та будь-чого. Це одні з небагатьох цивілізацій, які дійсно змогли витримати вплив часу, бо про деякі події, які датуються 4500 роками до нашої ери, ми знаємо з точністю до років, коли вони відбувалися. Саме у Месопотамії були вигадані податки, клинопис та й взагалі багато з тих речей, якими теперішні цивілізації користуються. Не в тому вигляді, як тоді, а вже ж, але все ж таки. Я не хочу сказати, що цивілізації Месопотамії були першими цивілізаціями, які існували на цій планеті. Бо навіть зараз вчені та археологи знаходять нові докази того, що стародавні цивілізації були набагато складнішими, ніж ми їх уявляли ще 20 років тому. Чудовим прикладом цьому є той самий Єгипет. Бо ще не так давно всі вважали, що піраміди будували раби, а це зовсім не так. Піраміди будували спеціалісти-забудовники, які жили поряд з пірамідами у спеціально побудованих містечках та яким платили непогані гроші. Вони могли не з'явитися на роботі, бо їм закортіло зварити пива, наприклад. Раби такого права не мали. Це я про те, що не варто казати речі, про які я потім пошкодую. Але все ж таки варто зазначити, що культури Месопотамії дійсно можна вважати одним із перших саме цивілізацій з письмом, релігіями, великими на той час містами та археологічними доказами того, що це дійсно існувало. Месопотамія включала в себе безліч різних культур, починаючи з 6-го тисячоліття до нашої ери. Але у контексті сьогоднішнього відео нас цікавлять лише 4 з них – шумерська, акадська, вавилонська та асирійська. І нас цікавлять навіть не стільки самі цивілізації, скільки їхні релігії та демони, які були присутні в цих релігіях. Стародавні жителі Месопотамії вважали, що підземний світ був домом для багатьох демонів. Тож в Месопотамії з'являється вже доволі багато демонів з іменами та своїми ролями. Ці демони іноді могли залишати підземний світ і тероризувати смертних на землі. А так як ви на каналі Брудної Стіни, то ми поговоримо про них всіх. Точніше, про тих, яких я знайшов у списках та енциклопедіях інших дослідників. Враховуючи широкий спектр демонічних фігур, помічених у Месопотамії, можливо, першою проблемою, яка виникає під час їх обговорення, є проблема термінології, про яку я казав вище. Саме слово «демон» за своєю суттю є проблемним, коли ми розглядаємо Месопотамію. Це слово означає подвійність добра і зла, якої не було в релігії та культурі Месопотамії. Ба більше, навіть слово «надприродне» не можна використовувати у цьому контексті. Бо це саме надприродне було так само прийнятим та інтегрованим аспектом релігії та суспільства у той час, як зараз мобільні телефони. Люди не вважали демонів надприродними. У Месопотамії демони часто були причиною ряду хвороб, таких як імпотенція або таких станів, як звичайна невдача чи нещастя, які могли б вразити людину. Але при цьому вони також могли становити загрозу суспільству в цілому та навіть богам і фундаментальній природі Всесвіту як такій. Демони, яких сьогодні можна тлумачити як істот за межами людської сфери зі своїми здібностями, походженнями, діями, могли в деяких випадках діяти як позитивно, так і негативно. Позитивну функцію вони виконували тоді, коли були встановлені як захист від іншої демонічної загрози. Взагалі, та легкість, з якою та чи інша демонічна фігура могла змінювати ролі від доброзичливої до зловмисної, свідчить про те, що вони не мали фіксованої природи, а натомість їх слід розглядати та класифікувати виключно за їхніми діями. Месопотамські демони, як правило, не отримували підношень, але є винятки. Наприклад, демон Кубу, якому поклонялися в святилищах ще наприкінці 3-го тисячоліття до нашої ери. Про нього ми вже ж поговоримо. Інші істоти та навіть боги входять та виходять з категорії демонів залежно від контексту, в якому вони з'являються. Наприклад, месопотамська відьма Кашапту, не Кацапту, а Кашапту, не переплутайте. Ця відьма демонструє риси, які можна було б вважати демонічними. Вона хаотична і має здібності, які виходять за межі людської сфери. Але ці її вміння можна прикріпити і до людини, як це зробила колись інквізиція. Зважаючи на всі ці ускладнення, термін «демон» залишається свого роду компромісом, який використовується для опису всієї цієї банди, про яку ми сьогодні будемо говорити. Шумерське слово, яке часто перекладається як «демон», це слово «удуг», слово, яке поєднується з акадським словом «утукку». І цей термін може мати два значення. Перше – це конкретна демонічна фігура на ім'я Удуг, а друге – це назва для ширшої групи демонічних істот, яка може включати інші фігури з індивідуальними назвами, тобто цілий підклас демонів. Інші демони були набагато більш конкретними, пов'язаними з такими поняттями, як конкретні хвороби або певний час доби. Потім вчені розділили їх за формою та функціями, створивши низку категорій, таких як монстри, злі демони, демонічні хвороби, привиди на ім'я
етему, деякі з яких, до речі, були пов'язані з некромантією. Також до демонів додали диких тварин, безлюдні та дикі місцевості, демонічні періоди часу дня та навіть демонічні представлення таких абстрактних понять, як страх або сварка. І як ви розумієте, деякі з цих категорій було легше описати, ніж інші. Монстрам та звірам надали чіткі фізичні характеристики, бо погодьтеся, з ними легше, ніж, скажімо, з дикою безлюдною місцевістю. От звір-дракон або змія, відомий як Мушуссу, наприклад, зображений на глазурованих цеглах брами Іштар у Вавилоні. Він зображений як чотиринога химерна істота, хоча мені він не здається таким же химерним, чесно кажучи. Взагалі, пам'ятаєте мультик Мулан? Там був такий маленький дракон Мушу. І ось я думаю, чи не пов'язані вони часом? У той час, як більшість демонів атакували людей, деякі з них становили дійсно екзистенційну загрозу для суспільства, а деякі робили і те, і інше. Демони Себетто, наприклад, являли собою дві групи із 7 демонів, які могли заважати суспільству та цивілізації в цілому, але при цьому також могли загрожувати окремій людині, хоча й не так часто. Себетто – це, грубо кажучи, 2 набори по 7 демонів, один набір з яких доброзичливий, а інший набір злий. Вони є дітьми бога Ан та перебувають під командуванням Ерри, бога чуми. Тому руйнівні сили Себетто також можуть бути спрямовані як у позитивному, так і негативному ключі. До речі, на думку стародавніх месопотамців, саме ці демони викликають затемнення сонця. Демони були далеко не єдиною надприродною загрозою для месопотамського суспільства. Постійні нещастя могли бути результатом чаклунства або втрати прихильності свого особистого божества. Існувало кілька способів протистояти таким загрозам, наприклад, захисні амулети та закляття. Але головною зброєю проти демонів, особливо у першому тисячолітті до нашої ери, була фігура так званого Ашипу, або, як би ми назвали його сьогодні, екзорциста. Враховуючи ряд надприродних загроз, які, здавалося, переслідували кожен аспект життя месопотамців, не дивно, що був потрібен такий же потужний набір контрзаходів. Борцем із цими загрозами був жрець Ашіпу, якого сьогодні можна умовно прирівняти до терміну екзорцист. Ашіпу був висококваліфікованим ритуальним фахівцем, хоча й не єдиним. Подібних професій було декілька. До цієї категорії також включали бару, тобто віщунів, калу, жреців та асу, що часто перекладається як травник або лікар. І хоча межа між асу та ашіпу не завжди була цілком чіткою, можна сказати, що асу лікували фізіологічні симптоми хвороби за допомогою фармакологічних засобів, у той час як ашіпу зверталися до надприродної першопричини страждань, використовуючи для лікування вже ритуальні закляття. Самі закляття датуються 3-м тисячоліттям до нашої ери, а от відомості про навчання екзорцистів Ашіпу датуються 1-м тисячоліттям до нашої ери. Тобто закляття, амулети та ритуали з'явилися приблизно 5000 років тому, а самі жреці Ашіпу з'явилися десь 3000 років тому. Найцікавіші з таких артефактів походять із неоасирійського періоду, а зокрема з розкопок бібліотеки приватного будинку родини в асирійському місті Ассур. Власників цієї бібліотеки також можна ідентифікувати за допомогою текстових записів, які містять інформацію аж про 3 покоління родини екзорцистів. Ця родина передавала навички екзорцизму від батька до сина аж 3 покоління. Підготовка та знання, які вимагалися від Ашіпу, були доволі широкими. Про це свідчать такі тексти, як так званий посібник екзорциста. Неймовірний текст з Асура, який також відноситься до 1-го тисячоліття до нашої ери. У цьому посібнику викладено довгий перелік речей та інструментів, які були частиною ремесла екзорциста. Ашіпу мав у своєму розпорядженні низку надприродних інструментів, щоб допомагати собі в боротьбі зі зловмисними демонічними силами, які могли завдати біди мешканцям Месопотамії. Найголовнішим серед цих інструментів була божественна санкція від імені бога Енкі, який у свою чергу асоціювався з мудрістю та доброзичливістю. Окрім того, що Ашіпу були добре інтегровані у бюрократичну роботу палацу та держави, їхня діяльність була легітимованою богами, а не царем. Те ж саме, до речі, відбувається в екзорцизмі і зараз. У священника є санкція від Верховного Бога, за допомогою якої священник виконує молитви та виганяє демонів з тіла. Цей інструмент дозволяв Ашіпу безпосередньо асоціюватися з божествами, що надавало їм неабиякого авторитету. Зазвичай обряд виглядав наступним чином. Бог Ассалухе, діючи як божественний інструмент Ашіпу, показує страждання своєму батькові, богу Енкі, який проголошує, що всі знання, якими володіє він, є повністю доступними і для Ассалухе. «Сину мій, те, що знаю я, знаєш і ти.
Далі Енкі наказував Асалухе зцілити пацієнта за допомогою ритуальних інструкцій, які він згодом продиктовував. Таким чином, ритуал, який проводив сам Ашіпу, має чітке міфологічне підґрунтя та божественне походження. Ашіпу ще й підсилював процес екзорцизму, часто заявляючи у закляттях, що вони належать не йому, а богам, додаваючи собі ваги та авторитету у політичних колах держави. У сукупності всі ці механізми доволі успішно працювали та створювали образ екзорциста як такого, хто працював з дозволу богів. Якщо так подивитись, то образ Ашіпу більше схожий на стародавнього паладина, святого воїна, який воює проти широкого спектру демонічних та інших надприродних загроз, які могли атакувати месопотамське суспільство. Але годі вже про Ашіпу, давайте переходити далі. Крім того, що існувало безліч демонів та злих духів, самі боги могли лютувати проти людства. Кілька літературних текстів, як шумерською, так і акадською мовами, розповідають про те, як боги наслали, увага, величезний потоп з наміром знищити цивілізацію. На цьому вводне слово пропоную закінчити та переходити до основної теми цього відео. Створюючи розділ з класифікацією демонів, я хотів зробити сортування виключно за алфавітом, створивши такий собі каталог демонів підземного світу Месопотамії. Але потім я зрозумів, що без розповіді про головних богів не обійтися. Саме тому моя розповідь починатиметься з бога Ніназу, можливо, першого бога підземного світу шумерів. Ніназу – це месопотамський бог підземного світу шумерського походження. Він також асоціювався зі зміями та рослинністю і з часом набув характеру бога-воїна. Також його часто асоціювали з такою пані, як Ерешкігаль. Ніназу асоціювали як її сина, чоловіка або просто як божество, що належить до тієї ж категорії богів підземного світу. І так, у Месопотамії цей бог не один. Місцевим пеклом керують доволі багато богів. Початковими культовими центрами Ніназу були такі міста, як Енегі та Ешнунна, хоча в останньому його поступово замінив бог Тішпак, бо культ Ніназу там занепав після старовавилонського періоду. З іншого боку, у місті Ур, куди він був перенесений з Енегі, він зберіг багато шанувальників навіть після падіння останніх месопотамських імперій. Його ім'я має шумерське походження і може бути перекладено як лорд-цілитель, хоча він рідко асоціюється з медициною. Також його вважали королем змії, як такого використовували в закляттях проти зміїних укусів. І, як я вже казав, він також був пов'язаний з рослинністю та сільським господарством. Цілком можливо, що Ніназу був найдавнішим шумерським богом потойбічного світу, якого затьмарили лише Ерешкігаль і Нергал у більш пізні періоди. Про Ерешкігаль та Нергала ви все почуєте, не переймайтесь. Ніназу називали управителем Великої Землі, де саме ось цей термін «Велика Земля» – це ефемізм для підземного світу. Кажуть, що його зображували озброєним 2 булавами, хоча підтверджених мистецьких якихось зображень цьому досі не зареєстровано. Все, що ви бачите зараз на екрані, це така моя інтерпретація того, як він міг приблизно виглядати. Його символи, згадані в текстових джерелах, включають також змія-дракона Мушусу. У ранньодинастичному гімні він також порівнюється з чорним собакою, відомим із пізніших месопотамських заклинань як символ смерті. Зірка Елам, одна з месопотамських назв планети Марс, асоціювалася з Ніназу в астрономічних текстах. Як я й казав, деякі вчені вважають, що на заміну богу Ніназу прийшла не менш загадкова богиня Ерешкігаль та її чоловік-бог Нергал. Про них зараз і поговоримо. Ерешкігаль, також відома як Іркалла та Аллату, месопотамська цариця мертвих, яка править підземним світом. Її ім'я перекладається як пані великого місця, і вона відповідала як за утримання мертвих у своєму царстві, так і за запобігання живим увійти до нього та дізнатися правду про загробне життя. Слово «великий» у застосуванні до її царства слід розуміти як величезне, гігантське, а не як якесь там виняткове. Цей титул стосується країни мертвих, яка, як вважалося, лежала під горами на заході та була відома як Курнугія, у перекладі «земля, з якої неможливо повернутися». Курнугія або просто Кур була величезним царством мороку під землею, де душі померлих пили з каламутних калюж та їли пил.
Ерешкігаль правила цими душами зі свого палацу Ганзір, розташованого біля входу у підземний світ. Її палац охоронявся 7 воротами, які зберігалися її вірним слугою Неті. Вона правила своїм королівством одноосібно, доки бог війни Нергал, також відомий як Ерра, не став її чоловіком та співправителем. Але робити він це міг лише протягом 6 місяців на рік, після чого йому треба було підійматися назад до світу живих. Чому так сталося, ви ще почуєте. Ерешкігаль є старшою сестрою богині Інанни і найбільш відома своєю ролью у відомій шумерській поемі «Сходження Інанни». Її першим чоловіком і батьком бога Ніназу був великий небесний бик Гугаланна, якого вбив герой Енкіду в епосі про Гільгамеша. І тут ви спитаєте, ти ж тільки що казав, що Ніназу був першим богом. Так, але в різних джерелах він трактується по-різному. Не дивуйтесь, тут такого буде дуже багато. Ви думали, що все буде дуже просто та не заплутано? Ні. Її другим чоловіком був бог Енліль, від якого вона народила сина Намтара. Від третього чоловіка була зачата її донька Нунгал, також відома як Манунгал. Це таке божество підземного світу, яке карало нечестивих і асоціювалося з лікуванням та відплатою. Її четвертим чоловіком був Нергал, єдиний чоловік, який погодився залишитися з нею в царстві мертвих. Про нього ми ще з вами поговоримо. Немає жодного зображення Ерешкігаль або принаймні жодного з затверджених. Ви зараз бачите барельєф Барні, також відомий як Цариця ночі, датований правлінням Хамурапі 1792-1750 років до нашої ери. Саме він часто інтерпретується як зображення Ерешкігаль. Теракотовий рельєф зображує оголену жінку з запущеними вниз крилами, яка стоїть на спинах 2 левів, оточена совами. Вона тримає символи влади, а під левами зображення гір, тобто царства мертвих, царства кур. Ця іконографія дуже так переконливо натякає, що це все ж таки зображення Ерешкігаль, але вчені також інтерпретують його як шанування Інанни або демона на ім'я Ліліт. Ерешкігаль була найстрашнішим божеством у пантеоні Месопотамії, тому що вона представляла кінцевий пункт призначення, звідки не було повернення. Можливо, саме тому існує так мало її зображень. Річ у тому, що у месопотамських віруваннях створити образ когось або чогось означало привернути увагу суб'єкта. Вважалося, що статуї богів, наприклад, містили в собі самих богів, а їхні зображення на циліндричних печатках людей мали амулетичні властивості. Таким чином, статуя, зображення або інший твір мистецтва, який містив на собі богиню Ерешкігаль, привернули б увагу королеви мертвих до творця або власника цього твору, а це, як ви розумієте, було далеко не бажаним. Хоча Ерешкігаль боялися, її при цьому дуже сильно поважали, бо як не поважати те, з чим доведеться зіткнутися кожній живій людині. Сходження Інанни в Еркалу широко і помилково трактується в наш час як символічна подорож жінки, яка стає, так би мовити, собою. Але це не було б початковим значенням твору, і це тлумачення не підтримується самим текстом. Твір зовсім не підносить Інанну та не представляє її як якийсь героїчний архетип. Поема навпаки показує її егоїстичною та корисливою жінкою. Ба більше, твір закінчується тим, що восхваляє Ерешкігаль, а не Інанну. Інанну, або як її ще називають Іштар, часто зображують у месопотамській літературі як жінку, яка здебільшого думає лише про себе та свої власні бажання. І часто, до речі, за рахунок інших. В епосі про Гільгамеша герой відкидає її сексуальні замахи. Тому вона посилає чоловіка своєї сестри Гугаланну, небесного бика, щоб знищити царство Гільгамеша. Після того, як сотні людей були вбиті люттю бика, його вбиває Енкіду, другий соратник Гільгамеша. Потім Енкіду буде засуджено богами за вбивство божества. Засуджено на смерть, до речі. Ця подія потім посилає Гільгамеша на пошуки безсмертя. Так ось в історії про Гільгамеша Інанна або Іштар думає лише про себе, і те ж саме відбувається у сходженні Інанни. Твір починається з того, що Інанна вирішує подорожувати до підземного світу, щоб бути присутньою на похороні Гугаланни, того самого небесного бика, смерті якого вона і спричинила. Який цинізм. Далі твір докладно розповідає про те, як з нею поводилися боги, коли вона прибула на похорон. Ерешкігаль зовсім не рада була почути, що її сестра знаходиться біля брами у царство Еркале. Еркала – це синонім слова кур, тобто підземного світу. Кур та Еркала – це одне й те саме. Далі Ерешкігаль наказує охоронцю брами
руками Неті змусити Інанну зняти усі предмети одягу та прикраси на кожній із 7 брам, перш ніж пустити її до тронної зали. До того часу, як Інанна буде стояти перед Ерешкігаль, вона вже буде оголена, і після того, як Анунна виносить вирок проти неї, Ерешкігаль вбиває свою сестру та вішає її труп на стіні. Дуже мило. Як ви бачите, головна героїня твору – це зовсім не Інанна, а Ерешкігаль, бо королева діє згідно з рішенням своїх радників як доволі доросла богиня. Але це ще не кінець. Інанну засуджують і страчують за її злочин, але вона передбачає цю можливість заздалегідь та залишає вказівки своєму слузі Ніншубуру. Після 3 днів і 3 ночей Ніншубур виконує накази богині. Він йде до бога батька Інанни Енкі по допомогу та отримує 2 демонів Галла, щоб допомогти повернути Інанну на землю. Галлу потрапляють у підземний світ, цитата, як мухи, і, дотримуючись конкретних інструкцій Енкі, тісно прив'язуються до Ерешкігаль. Далі у вірші продовжується опис королеви, яка відчуває муки пологів. Галла співчувають стражданням королеви, і вона на знак подяки пропонує їм будь-який подарунок, про який вони попросять. За вказівкою Енкі Галла відповідають: «Ми бажаємо лише трупа, який висить на гаку на стіні». Далі Ерешкігаль змушена віддати труп Інанни демонам. Галла оживляють Інанну їжею та водою життя, і та воскресає з мертвих. Але якою ціною? Бог-чоловік Інанни на ім'я Думузі та його сестра повинні зайняти її місце у підземному світі, бо жодна душа не може повернутися з пекла, не знайшовши собі заміни. Саме у цей момент, коли Інанна йде через браму Іркали та їй повертають усе, що Неті забрав, вона обирає свого чоловіка Думузі у якості заміни. Тож відтепер Думузі залишатиметься у підземному світі на перші 6 місяців, а Гешчінанна на інші 6, тоді як Інанна, яка спричинила весь цей безлад, продовжує робити все, що їй заманеться. Ось так і закінчується цей неймовірний твір. Пишіть у коментарях свої думки, а ми переходимо до другого міфу, який пов'язаний з чоловіком Ерешкігаль на ім'я Нергал. Одна версія цього міфу була знайдена у Єгипті в Амарнському архіві, що датується 15 століттям до нашої ери. Але найвідоміша версія датована нововавилонським періодом, близько 626-539 років до нашої ери. Ця версія говорить про те, що Енкі маніпулював подіями, які дозволили відправити Нергалу у підземний світ, щоб той став чоловіком цариці мертвих. Так що ж все ж таки розповідає цей міф? Одного разу боги влаштували великий бенкет. Однак Ерешкігаль не могла бути присутньою, тому що вона не могла залишити підземний світ, так само як і боги не могли спуститися до неї, оскільки згодом вони просто не зможуть піти. Як ви пам'ятаєте, з Іркали просто так піти не можна, навіть богам. Отже, бог Енкі надсилає Ерешкігаль повідомлення, щоб вона послала замість себе якогось слугу, який міг би повернути їй частку її трапези. І вона, недовго думаючи, посилає до богів свого сина Намтара. Коли Намтар прибуває до бенкетного залу богів, усі встають з поваги до його матері, за винятком одного бога війни Нергала. Намтар був ображений і хотів якось виправити помилку, але Енкі сказав йому просто повернутися у підземний світ та розповісти своїй матері, що сталося. І ви вже, мабуть, зрозуміли, що Енкі це зробив не просто так. Коли Ерешкігаль чує про неповагу від Нергала, вона каже Намтару надіслати Енкі повідомлення з вимогою надіслати Нергала до підземного світу, щоб вона могла його вбити. Боги погоджуються з цим проханням та визнають його законність, і тому Нергалу кажуть, що він повинен відправитися у підземний світ. Звичайно, Енкі розумів, що це станеться, і надав Нергалу 14 супроводжуючих демонів, які допомагали йому біля кожної з 7 брам підземного світу. Коли Нергал приходить, Неті повідомляє Ерешкігаль про його присутність, і Намтар каже своїй матері, що прийшов Бог, який не хоче воскреснути. Ерешкігаль віддає наказ, щоб його пропустили через кожну з 7 брам, які потім повинні бути замкнені за ним. Далі, за її планом, вона хотіла вбити Нергала, коли той досягне тронної зали. Проте, пройшовши через кожну браму, Нергал виставляє своїх супроводжуючих демонів, щоб тримати їх відкритими.
Він наче червоним килимом йде до тронної зали, де він перемагає Намтара та скидає Решкігаль на підлогу. Він піднімає свою велику сокиру, щоб відрубати їй голову, але вона благає про пощаду, обіцяючи стати його дружиною, якщо він погодиться. Ба більше, вона обіцяє поділитися з ним своєю владою у пеклі. Нергал погоджується і, здається, шкодує про те, що він зробив. Хоча вірш все ж таки закінчується поцілунками обох та обіцянкою, що вони залишаться разом. Оскільки Нергал часто створював проблеми на землі, спричиняючи війни та чвари, було припущено, що Енкі організував весь цей сценарій, щоб усунути його з дороги. Однак війна була визнана частиною людського досвіду, і тому Нергал не міг залишатися у підземному світі назавжди, а мусив повертатися на поверхню кожні 6 місяців на рік. А оскільки він виставляє своїх демонів біля брам, прибуває до Еркалу за власним бажанням та запрошений самою королевою, Нергал може подорожувати між Кур та зовнішнім світом, не шукаючи собі заміну. Символізм цього твору, шлюбу Ерешкігаль і Нергала, торкається тих самих тем, що й грецька історія про Деметру, богиню природи й щедрості. У грецькій міфології, з'ївши плід мертвих, Персефона повинна провести півроку у підземному царстві з Аїдом, і протягом цього часу Деметра оплакує втрату своєї дочки. Ця історія з Деметрою пояснювала пори року для греків, бо коли Деметра і Персефона були разом, світ розквітав, а коли Персефона поверталася у підземний світ, нічого не росло, а земля була холодною. Але шлюб Ерешкігаль та Нергала пояснює трохи інші сезони – сезони війни, оскільки у ті часи конфлікти точилися лише у певні сезони. Ерешкігаль завжди представлена в молитвах і ритуалах як грізна богиня великої сили, але при цьому вона згадується як та, хто прощає несправедливість або злі вчинки в інтересах блага. У цій ролі вона заохочувала людей до поклоніння та побожності. Ці люди повинні були наслідувати її приклад у власному житті. Мовляв, якщо Ерешкігаль могла терпіти несправедливість і продовжувати виконувати свої завдання згідно з волею богів, то і люди повинні робити те саме і навіть більше. Її подальше значення полягало в тому, що вона була правителькою підземного світу. У цій ролі, що зрозуміло, вона нагороджує добрих та карає злих, але що важливіше, утримує мертвих у царстві, до якого вони й належать. 7 брам підземного світу були побудовані для того, щоб стримувати живих ззовні та мертвих зсередини. Далі культ мертвих починає зростати вже навколо Ерешкігаль, щоб вшанувати тих, хто переходить у її царство. Оскільки мертвим не було даровано нічого, окрім каламутної води для пиття з калюжі та пилу замість їжі, люди того часу клали їжу на могили та виливали на неї свіжу воду, яка, як вважалося, стікає до рота покійника. Про це дослідник Месопотамії Воліс Бадж пише: «Сльози живих втішали мертвих». Щоб задовольнити бажання померлих, ці підношення іноді робили священники, які присвятили своє життя культу померлих. А родичі померлих часто використовували священників для читання заклять, які мали вплив на покращення долі померлих у жахливому королевстві Ерешкігаль. Варто зазначити, що головною метою всіх таких благочестивих вчинків було принести користь померлим, але при цьому в живих було палке бажання зберегти мертвих у підземному світі. Живі боялися, щоб мертві не повернулися в цей світ, і потрібно було за всяку ціну уникнути такого лиха. Ерешкігаль, як і всі боги Месопотамії, підтримувала порядок і протистояла силам хаосу. Ті душі, які покинули світ живих, не повинні були повертатися, і Ерешкігаль дбала про те, щоб вони залишалися там, де їм і місце. Тому якщо привид повертається, щоб переслідувати живих, можна бути впевненим, що це було з поважної причини та з дозволу Ерешкігаль. А якщо це був неспокійний утікач, якому вдалося якимось чином вислизнути з Еркали, то нічого хорошого цього втікача не чекало. До речі, як і у багатьох інших культурах, причинами появи привидів у Месопотамії були неналежне поховання померлих, нехтування щоденними ритуалами пам'яті або нечестиві дії живих, які залишалися безкарними. Як королева та опікунка мертвих, Ерешкігаль є нагадуванням для живих, щоб ті дотримувались належних обрядів та ритуалів у своєму житті. Типу, краще вам діяти в найкращих інтересах для своїх близьких, або буде боляче. Навіть після смерті.
Нергал був месопотамським богом, якому поклонялися в усі історичні періоди Месопотамії, починаючи від ранньодинастичних близько 2900 року до нашої ери та до нововавилонських часів 500 роки до нашої ери. Ба більше є свідчення, які вказують на те, що його культ зберігався навіть у період панування Ахеменідів 300 роки до нашої ери. Тобто це не тільки шумерський бог, але бог взагалі всього нижнього міжріччя. Нергала зазвичай асоціювали з війною, смертю та хворобами, і його описували як бога заподіяння смерті. Як ви вже знаєте, він правив у Кур, підземному царстві Месопотамії. Принагідно нагадаю, що підземне царство Месопотамії має декілька синонімічних назв – Кур, Іркалла, Кукку, Аралі, Кігал або акадське слово Ерсету. Це якщо у вас виникне питання, чому я в одному місці кажу Кур, в іншому Іркалла, в іншому ще щось. Просто майте це на увазі. Спочатку йому поклонялися лише на півночі, але починаючи з періоду 3-ї династії Ура, він став головним божеством і на півдні. Він являвся видатним богом як у Вавилонії, так і в Ассирії, а у нововавилонському державному пантеоні він взагалі вважався третім за значенням богом після Мардука та Набу. Нергал був пов'язаний з великою кількістю місцевих або іноземних божеств. Акадський бог Ерра був синкретизований на ранніх етапах, а у літературних текстах вони взагалі функціонували як синоніми один одного. Роль Нергала як бога підземного світу засвідчена у ранньодинастичному гімні, присвяченому місту Кута. Там він додатково асоціюється з так званими божествами Енкі-Нінкі, групою, яка вважається предками Енліля, який, як вважалося, теж жив у підземному світі. Енліль – це один з 3 великих богів Месопотамії, поряд з Ану та Еа. Згідно з гімном часів правління царя Ішме-Дагана, панування над царством мертвих було передано Нергалу його батьками – Енлілем і Нінліль. Вважалося, що він вирішує долю мертвих так само, як Енліль вирішував долю живих. Крім того, що Нергал був богом підземного світу, він також був богом війни, який, як вважалося, супроводжував правителів у походах. Саме тому, що ім'я Нергала вселяло страх, воно часто гарантувало мирні угоди, бо являло собою такий собі стримуючий фактор. Типу, нападете зараз на нас і вас Нергал знищить. Ну або навпаки. У цій якості він був відомий на ім'я Лугал-Сілімма або Володар Миру. Нергал також відігравав важливу роль у апотропеїчних ритуалах, у яких його зазвичай закликали захистити будинки від зла, а фрагменти табличок, що містять на собі епос про Ерру, текст, що детально описує його подвиги, використовувалися як амулети. Роль Нергала як бога війни була ілюстрована деякими з його атрибутів – булавою, кинджалом та луком. На циліндричних початках Месопотамії Нергал часто з'являється з триголовою у формі голови лева булавою та ятаганом, прикрашеним так само левиними мотивами. Також його часто зображували з плоским ковпаком на голові, який зазвичай носили божества підземного світу в месопотамському мистецтві. Взагалі сталося так, що бики та леви як такі асоціювалися з Нергалом. На основі цього зв'язку було припущено, що вторинні божества з бичачими вухами на старовавилонських теракотових табличках та циліндричних початках могли бути зображеннями невпізнаних членів оточення Нергала. Військові штандарти також могли служити символічним зображенням Нергала, і асирійські армії, зокрема, часто супроводжувалися такими релігійними предметами під час походів. Подібний символ також представляє Нергала на камені Кудурру. Ці камені теж доволі цікава річ. У ті часи царі намагалися оточити себе відданою знаттю серед ворожого населення. Для цього вони відчуджували землю у корінних власників, тобто у племен, іноді навіть шляхом покупки. І ось документом, який служив доказом такого придбання або завоювання, і був цей камінь, який водночас служив і прикордонним знаком. Смутні часи і невпевненість змушували писати на цих каменях чисельні символи божеств, покликаних царями, так би мовити, у свідки особистої власності над цією землею. А так як люди боялися богів, це мало певний вплив. Але давайте поговоримо про міфи, які пов'язані з Нергалом. Їх декілька. Один ви вже чули про Ерешкігаль та банкет, а другий міф не менш цікавий. Найдавніші збережені копії епосу про Ерру походять з асирійського міста Ніневія і датуються 7 століттям до нашої ери. Але стверджується, що ця композиція на 100-400 років старша, бо в ній згадується період лиха, яке Вавилонія пережила приблизно між 11 і 8 століттями до нашої ери. Композиція епосу про Ерру складається приблизно з 750 рядків клинописного тексту на так званому стандартному вавилонському діалекті акадської мови, який якраз таки використовувався для літературних текстів.
Текст описує жахи війни у надзвичайно яскравих образах руйнування та страждань. Це дуже динамічна композиція з великою часткою діалогів, які просувають сюжет вперед. Зразки цієї композиції були знайдені у чисельних містах Вавилонії, а також Ассирії, тобто він не був знайдений в одному місці, а збирався ось так частинами. Таке широке поширення можна пояснити апотропоїчним використанням композиції. Через останнє благословення в епосі п'яту табличку з клинописом або повністю, або частково використовували як амулет для захисту людини чи всього будинку. У цьому міфі імена Нергал та Ерра обидва використовуються для позначення головного героя оповіді. У тексті стверджується, що Нергал бажає вести війну, щоб протистояти стану інертності, в якому він опинився. Його зброя, а саме 7 вторинних богів на ім'я Себітті, спонукають його діяти, тоді як його сукал, тобто слуга на ім'я Ішум, який, за словами вчених, до речі, уособлює собою сумління Нергала у цьому міфі, намагається його зупинити. До речі, хто-небудь порахуйте, скільки разів за це відео я скажу цифру 7. Нергал відкидає останнього, кажучи, мовляв, мені необхідно повернути повагу в очах людей, та починає свій похід. Він залишає свій храм у місті Кута та подорожує до Вавилону, де переконує божество-покровителя міста, верховного бога Мардука, залишити свій божественний трон і віднести свої численні відзнаки на очищення та ремонт. Нергал погодився піклуватися про Вавилон під час відсутності Мардука. Мардук піддається цим хитрощам та залишає свою божественну обитель. І ось тут Нергал мав би негайно отримати свободу дій для виконання своїх планів спричинити війну та знищити Вавилонію. Але йому був потрібний час, щоб розпочати свою руйнівну роботу. По-перше, боги намагаються обговорити це питання на своєму божественному зібранні та переконати Нергала відмовитися від своїх планів. На жаль, ця частина композиції збереглася дуже фрагментарно, але збережені частини тексту, здається, вказують на те, що Мардук повертається зарано та бере участь у дискусіях на божественному зібранні. Гнів Нергала та жага до війни постійно зростають, і нарешті він може розпочати спустошення, тому що навіть після повернення Мардука космічний порядок все ще надто нестабільний, щоб зупинити Нергала в його люті. І так, варто додати, що коли Мардук залишає свій трон, світ поглинає хаос, бо світ не може існувати стабільно без верховного бога-правителя. Існує навіть можливість, що Мардук певним чином погоджується на плани Нергала, але цей уривок тексту надто пошкоджений, щоб його можна було інтерпретувати з певністю. Далі текст пропонує довгий, вичерпний і барвистий опис жахів війни, що спіткали країну. Руйнування, голод, смерть, вбивства, дикі тварини, що проникають у міста, розпад соціальних структур і знищення всієї цивілізації. Як я й казав, візир Нергала Ішум, який з самого початку поставив під сумнів усе це починання, виступає тут з одного боку як вірний соратник свого лорда, але також як голос розуму на користь народу Вавилону. Зрештою, Ішуму вдається втихомирити гнів свого господаря і не дати йому повністю спустошити країну. Насправді, Ішум діє не так, як якийсь підлеглий, а більше як рівний Нергалу, як його соратник. Цікаво, що йому вдається заспокоїти Нергала не за допомогою якоїсь магії чи сили, як зазвичай робили герої в старих літературних композиціях, а скоріше за допомогою переконливих промов, тобто силою ораторського мистецтва. У самому кінці композиції Нергал повертається до власного храму у Куті. Вавилонські божества, які були налякані та не змогли зупинити гнів Нергала, збираються перед ним, щоб шанувати його. Після цього Нергал обіцяє ніколи більше не створювати хаосу, і тим самим він віддає честь своєму візиру Ішуму за те, що він заспокоїв його та врятував народ Вавилонії. Нарешті Нергал наказує відбудувати країну та переселити її населення. Текст епосу закінчується благословенням, яке обіцяє славу кожному, хто вихваляє героїзм Нергала. Також це благословення забезпечує захист від нещасть і труднощів кожному, хто читає, вивчає та копіює текст, або хто просто зберігає його копію вдома. Прямо як ви зараз, подивившись цей випуск. А тепер, коли ви дізналися про головних ключових богів та богинь месопотамського підземного світу, ми перейдемо до інших демонів. Але про одну богиню я вам все ж таки не розповів. Її ім'я Тіамат, і про неї я розповім наприкінці цього відео. Я її помістив наприкінці, тому що вам варто дізнатися про інших демонів, щоб бути в курсі її головної історії. Переходимо до каталогу демонів Месопотамії.
Цей список або каталог, називайте його як хочете, переписувався мною декілька разів. Щось видалялося, щось додавалося, деякі демони зливалися в одного, бо мали одну і ту саму сутність. Також по ходу написання сценарію я додав декількох богів до переліку, тому що вважаю, що вони тим чи іншим чином дотичні до демонічних дій. Цей шматок тексту я додав вже після написання основного сценарію, щоб попередити вас, що у переліку будуть не тільки демони, але й декілька богів. Багато богів. Поїхали. У стародавній Месопотамії шумерська міфологія стверджувала, що 7 демонів були нащадками бога підземного світу і землі Ан і богині неба Кі. Цих груп демонів по 7 штук було декілька і називаються вони по-різному. Про Себетті, наприклад, я вам вже розповідав. Так от, ці інші 7 демонів, на відміну від Себет, не мають імен. Цей набір демонів був уособленням жорстоких та смертоносних сил природи. Вони живуть завдяки поглинанню людської крові, що ставить їх у ранг вампірів. Вони всі вважаються єдиною сутністю та рідко діють незалежно один від одного. Також ці демони згадуються у кількох священних текстах та обрядах екзорцизму. Вони не будуть заходити у храми, тому що бояться зображень шумерських богів, таких як Аншар, Енкі, Енліль та Решкігаль. Кажуть, що Ерешкігаль має 7 гігантських демонічних слуг личинок. І дійсно, чому саме 7? Можливо, це якось пов'язано з кількістю днів на тиждень, якщо таке взагалі тоді існувало. Можливо, це якось пов'язано з зірками чи сузір'ями, я не знаю, чесно кажучи, тому пишіть у коментарях, якщо ви в темі. Імена демонів Ерешкігаль наступні: Алал, Гігім, Ітпа, Намтар, Телал, Уруку та Утук. Поговоримо трохи про них. Алал у перекладі «руйнівник» є одним із цієї групи демонів. Алалу, як і іншим з цього переліку демонів, неможливо перешкодити увійти до будинку. І коли він це зробить, він спонукатиме людей до гріха. Він також має здатність володіти людиною. Усі ці демони живуть у пустелі та на покинутих місцях поклоніння, де відбувалися ритуальні жертвопринесення. Про деяких з цих 7 демонів відомо мало, але, як завжди, я щось знайшов. Наприклад, про демона Телала відомо наступне. Він увійде до будинку людини і заволодіє її руками, змусивши її вчинити злочин і насильство. Наступним з 7 є демон на ім'я Намтар, ім'я якого перекладається як доля. І ви про нього вже багато чого чули у цьому відео, тому повторюватись я не буду. Хоча завжди є що додати. Кажуть, що вигляд сина Ерешкігаль зазвичай описували як страхітливого з посиланням на такі риси, як скручені руки або рот, який повниться отрутою. І це все на додачу до того, що, скоріш за все, всі ці 7 демонів виглядали як личинки. Хоча, мабуть, до Намтара діяло якесь виключення. Мені доволі важко уявити, як гігантська личинка прибуває на бенкет до богів. Намтар, як правило, відсутній у списках тих, кому поклонялися люди, що вказує на те, що він, скоріш за все, не мав жодного активного культу. Тим не менш, підношення йому згадується у декількох літературних текстах, включаючи смерть Гільгамеша та смерть Урнами. Варто зазначити, що Намтара, у свою чергу, можна благати про протистояння іншим демонам. Наприклад, закляття проти Мімми Лемну, такого собі персоніфікованого загального поняття про зло. Закляття доручає йому тримати цю істоту ув'язненою в підземному світі, майже як відомі вам ангели, які стримують демонів у пустелі. Наступний та останній демон з цієї сімки – це демон на ім'я Утук. Ім'я його перекладається як «дух». Виглядаючи як гігантська личинка, Утук проникає у будинок людини та одразу атакує її голову. Знову ж таки, немає способу завадити цьому демону та решті з цієї сімки проникнути у ваш будинок. Утук також має здатність заволодіти людиною та поширювати всередині неї хвороби. Протистояти цим демонам міг лише екзорциста Шіпу. Наступний демон – це демон на ім'я Піч. Отака в нас любов. Аллу з шумерського з'єднувати – це раса демонів, яка народилася внаслідок союзу між Ліліту, ще одне ім'я Ліліт, та звичайними чоловіками у той час, коли вони сплять. Також їхня поява описується сексом між демонесою та одним з її демонічних слуг. Якщо від союзу між Ліліту та людиною народився Аллу, демон зрештою повертається до свого батька і чекатиме біля його ліжка, перш ніж той помре. Опинившись там, демон спробує вихопити його душу, коли вона покине його тіло, перетворивши свого батька на привида,
привода, який ніколи не зможе перейти на іншу сторону, якщо тільки Ерешкігаль його не врятує. Тут варто додати, що Аллу ніколи не вбивають свого батька, а саме чекають на той момент, коли він помре. Тому зазвичай вони приходять до його ліжка вже тоді, коли відчують, що той скоро помре. З давніх вавилонських, єврейських і шумерських міфів походить вид демонів-вампірів на ім'я Ардат-Лілі. Можливо, вони більш відомі вам під назвою Сукуби. Назва Ардат-Лілі дослівно перекладається як «молоді жінки, які досягли шлюбного віку та тепер стали злими розпусними духами». І тут ви подумаєте, тут же всього 2 слова, чого такий довгий переклад? Річ у тому, що у стародавній шумерській мові було поширеним використання окремого слова для передачі широкого спектру пов'язаних між собою понять. Ще цікаво, що в оригінальному перекладі цього слова немає форми однини, лише множина. Ардат-Лілі ніколи не були людьми. Виглядаючи як молода жінка, вони виходили заміж за чоловіка, щоб потім посіяти хаос у його житті. Вони відомі своїм ненажерливим сексуальним апетитом та жагою до насолоди, яку вони отримують, завдаючи шкоди людству. Ще існує альтернативна назва цих демонів – Кісікіл-Ліла. Ця назва пов'язана з проституцією. Ардат-Лілі також відповідальні за спричинення нічної еякуляції у чоловіків з подальшою крадіжкою їхньої сперми та використання її для народження демонічних дітей або сукубів. Деякі вчені вважають, що Ардат-Лілі є раннім попередником верховної демонеси Ліліт. Про Ліліт я вже ж згадаю у цьому відео, але вона стане більш відомою у молодших релігіях, які виникнуть десь там через 2000 років після ось цих подій. До речі, саме нею надихалися розробники Blizzard, які робили свою Ліліт для гри Diablo 4. Абзу – це назва прісної води з підземних течій, які у шумерській та акадській міфології надано релігійне значення у якості добрива. Вважалося, що озера, річки, колодязі та інші джерела прісної води беруть свою воду з Абзу. У шумерській та акадській міфології воно згадується як первісне море або річка під порожнечею підземного царства Кур. У місті Еріду храм Енкі був відомий як Абзу – дім глибоких вод, і знаходився на краю болота. Ось ця приставка перед словом Абзу означає храм або будинок. Деякі резервуари зі святою водою у дворах вавилонських та асирійських храмів також називалися Абзу. Ці типові для релігійного миття резервуари були схожі на мікву з юдаїзму, басейни для миття з ісламу або купіль для хрещення з християнства. І так, як ви вже зрозуміли, все це йде з Месопотамії. Вважалося, що шумерський бог Енкі жив в Абзу ще до створення першої людини. Його дружина Дамгальнуна, його мати Наму, його радник Ісімут та різноманітні підлеглі істоти, такі як володар Брами Лахму, також жили в Абзу. Як божество, Абзу зображено лише у пізнішому вавилонському епосі про створення світу під назвою Енума Еліш, знайденому у 1849 році Остіном Генрі Лаярдом. Знайшов він цей епос у зруйнованій бібліотеці Ашурбаніпала. Це найдавніша з відомих історій бібліотек світу, яка була заснована у 668 році до нашої ери та була зруйнована у 627 році до нашої ери. Проіснувала всього лише 41 рік. У цьому епосі Абзу був первинною істотою, створеною з прісної води та коханцем іншої богині Тіамат, богині хаотичного солоного океану. Їхній зв'язок призведе до народження молодших богів, які пізніше вб'ють Абзу, щоб узурпувати його панування над Всесвітом. Але про це поговоримо у частині відео, яка стосуватиметься Тіамат, бо це історія про створення першої людини у месопотамській релігії. А без людей не було б і демонів, щоб ті їх розбещували. До речі, є кльова релаксуюча гра для ментального відпочинку, вона таки називається Абзу. Там ви у ролі аквалангіста якраз таки досліджуєте величезний океан. Ну а поки ви релаксуєте та скачуєте гру, ми йдемо далі.
Народившись смертною людиною, Алю трансформується у нічного демона згідно з вавилонською та самітською демонологією. Кажуть, що ночі він блукає темними вулицями стародавніх міст у пошуках здобичі. Він слідує за людиною до її дому та непомітно прослизає всередину. Коли людина збирається засинати, він з'являється та погрожує розчавити її насмерть своєю величезною масою, якщо людина закриє очі. Алю ховається в кутках кімнат, темних печерах та ледь освітлених вулицях. І цей опис доволі дивний. Якщо він непомітно прослизає у кімнату, то його первинна форма не є гігантською, як і його маса. Тож він, скоріш за все, має спроможності змінювати свою форму та свою масу. Араллу або Араллі – це демони з асирійсько-вавилонської демонології, які народилися з жовчі Енкі та стоячої води під царством Кур. Цих демонів описують як грозових демонів, які з люттю розриваються у небі, або ті, що підіймають вітер, який накриває темрявою світлий день. Їх зображували як таких, що мали тіло людини, голову і лапи лева, великі крила, а на голові маленькі козячі ріжки. Араллу є надзвичайно могутніми безсмертними істотами, які мають силу викликати хвороби, псувати єдність родини, надихати на злочини та вбивати худобу. Араллу ненавидять людство, і немає способу їх заспокоїти, окрім як викликати дуже потужного Ашіпу, і то не факт, що він впорається. Ці демони є лютими ворогами богів, особливо бога місяця на ім'я Нанна. Згідно з шумерською міфологією, затемнення відбувається саме тоді, коли вони нападають на місяць, кидають його у мішок, зав'язують його, та Нанну доводиться вибиратися звідти. На щастя, існує лише обмежена кількість цих демонів, оскільки всі вони є самцями та не можуть розмножуватися. У шумерській міфологічній поемі під назвою Лугале, відомій також за назвою «Подвиги Нінурти», згадується демонічне створіння підземного світу, яке назване словом Асаг. У перекладі означає «демон, який викликає хворобу». Зачатий на землі та народжений від союзу між Ан та Кі, Асаг народився жахливим химерним драконом. І хоча шумерський вірш говорить про нього так, ніби він був справжньою істотою, нам не надається жодного визначеного опису цього дракона. Окрім того, що він настільки огидний, що сама його присутність, цитата, «варить заживо рибу у річках та морях». Але в оцих ваших інтернетах я все ж таки знайшов деякий опис. Асаг описується як велика кругла істота з 3 ногами та 3 руками, без шиї та з безліччю очей, що покривають все його тіло. Асаг командує армією кам'яних демонів, його власних нащадків, створених у результаті його спаровування з горою. І тут ви мали б вже здогадати, що шумери дуже любили пов'язувати богів та демонів з геніталіями, сексом та іншими цікавостями. Уособлення холодної зими та демон хвороб Асаг атакує та вбиває людство за допомогою посухи, лихоманки та мігреней. Він також стримує первісні води, що наповнюють безодню, не даючи їм затопити землю. Тож не все так погано, як ви бачите, в нього є й позитивні якості. Також шумери казали, що Асаг живе у безодні або в горах. У вірші Лугале він згадує всі ці місця як свій дім. Так само незрозумілою є доля Асага. У поемі розповідається, що на нього напав бог Нінур та богатир серед богів, атакуючи його своєю чарівною балакучою булавою на ім'я Шарур. Але не пояснюється, чи Асаг пережив цей напад, чи все ж таки був вбитий. Демони прийшли. Башму – це давня месопотамська міфологічна істота, рогата змія з 2 передніми лапами та крилами. По суті, вона є еквівалентом давньогрецької гідри. Є такий твір, відомий під назвою Ангім або «Повернення Нінурти до Ніпуру». Це 210-рядкова міфологічна поема, яка прославляє стародавнього месопотамського бога-воїна Нінурту та описує його повернення до Ніпура з експедиції в Кур.
Так от, в Ангімі Башму був визнаний як один з 11 воїнів, переможених Нінуртою. Згідно ж з фрагментами асирійського міфу, Башму був створений богинею Тіамат у морі та мав довжину майже 200 кілометрів. Також, згідно з міфом, він пожирав рибу, птахів, диких ослів і людей, викликавши таким чином роздратування богів, які послали Нергала, щоб знищити Башму. Також додається, що у змії було 6 ротів, 7 язиків та 7 членів на пузі. Не питайте. Белецері, відома вам на ім'я Гештінанна, була месопотамською богинею, яка служила писарем при дворі богині підземного світу Ерешкігаль. Саме вона залишилась зі своїм братом Думузу у царстві Ерешкігаль, коли Інанна зробила оту підставу. Невідомо, які функції вона виконувала у месопотамському пантеоні, хоча її зв'язок з писарським мистецтвом і тлумаченням снів доволі добре засвідчений. Тому, скоріш за все, її шанували саме у цій ролі. Ім'я Белецері означає «володарка степу», акадське слово «серо», окрім свого буквального значення, могло також стосуватися підземного світу. Швидше за все, вважалося, що вона тримала список з іменами померлих, на основі якого їх пускали до підземного світу. У серії заклять її просять зв'язати демонів та відьом і не дати їм покинути підземний світ. Її перестали шанувати після старовавилонського періоду, хоча навіть пізніше вона все ще згадувалася в списках богів та літературних текстах. Деякі з цих текстів все ще копіювалися в період правління селевкідів над Месопотамією, а це було доволі пізно. У ще одному міфі за назвою «Сон Думузі» розповідається про те, як Гештінанна тлумачить одноіменний сон та доповідає Думузі, що сон передвіщає його смерть. Гештінанна також ідентифікує нападників як демонів Галла, про них поговоримо трішечки далі. Хоча є версія, що вона використовує цей термін у його історичному, а не міфологічному значенні, що підтверджується описом цих нападників, які виглядають як мешканці конкретних месопотамських міст. Історичні Галла, швидше за все, були посадовими особами судової влади, можливо, аналогічними поліцейським чи депутатам сьогодення. Але як там є насправді, нікому не відомо. Поки Думузі переховуються, Гештінанна та її радник чекають прибуття Галла, щоб попередити свого брата. Пізніше Галла намагаються підкупити її, щоб вона надала їм інформацію про місце перебування Думузі, але вона відмовляється. У деяких варіаціях цього міфу демони не підкупають, а катують дівчину. Думузі тим часом намагається втекти. Йому це вдається на деякий час, але вони зрештою все ж таки ловлять його, коли він повертається до вівчарні Гештінанни та тягнуть його до підземного царства Кур. Після чого Гештінанна буде оплакувати брата багато днів та ночей. Як ви бачите, міфи схожі між собою, але все ж таки відрізняються, що вказує на трансформацію, яку проходили ті чи інші культури, які захоплювали Месопотамію у різні періоди її існування. А ми з вами йдемо далі. Едіму або Екіму – це вид привидів із шумерської міфології. Його назва перекладається як захоплення, у тому сенсі, що «вау, я тобою захоплююсь», а не у тому сенсі, що він там захоплює якісь території чи щось таке. Подібно до багатьох повітряних демонів, Едіму невидимі й безтілесні. Ці демонічні привиди народжуються, коли людина не виконує належних обрядів поховання. Едіму просто ненавидять живих і відомі тим, що позбавляють життя дітей, коли вони сплять, та нападають на... буду казати, як воно є, пеніс чоловіків. Едіму має здатність володіти тими, хто порушив певні табу, такі як, наприклад, споживання м'яса бика. Шумерський бик був священною твариною. Можливо, ви пам'ятаєте, як у першому відео про ангелів я розповідав про шумерське божество-охоронця під назвою Ламассу, яке зображували у вигляді гібриду з тілом крилатих биків або левів та з головами чоловіків або царів. Цей мотив крилатої тварини з людською головою був дуже поширеним на Близькому Сході, а вперше був зареєстрований у стародавньому сирійському місті Ебла близько 3000 року до нашої ери. Але давайте повернемося до Едіму. Привиди Едіму також можуть спричиняти захворювання та спонукати до злочинної поведінки. Вони живуть у підземному світі Ерешкігаль, де вони є її улюбленими підданими. Але на щастя шумерів знешкодити цих демонів-привидів доволі легко, оскільки виконання належного похоронного обряду для тіла померлого розчиняє у повітрі цю демонічну істоту.
Ну і так, це не співпадіння. Якими є різновид вампірів у грі Відьмак 3. Там вони зображуються як великі двоногі істоти, схожі на кажанів, які можуть ставати частково невидимими та нападати на вас у темних місцях. Нагадую собі ж у відео, треба перепройти Відьмака 3. У шумерській демонології Галла були посланцями та знову ж таки 7 супроводжуючими богиню смерті Ерешкігаль. Ми про них вже знаємо з міфу про сходження Інанни. Вони були єдиними істотами в шумерській міфології, які мали здатність подорожувати туди-сюди з шумерського підземного світу. Цих демонів неможливо підкупити. Їм не потрібно їсти або пити, і вони не мають сексуальних потреб. Вони описуються як такі, що мають кіхті та ікла та носять з собою сокири. Галла полюють на землі, тероризуючи людство, і час від часу повертають людей з собою у підземний світ. Особливо ненавидять дітей. Галлу з літерою У на кінці – це жорстокий нічний демон з асирійської, вавилонської, халдейської та шумерської міфології. Виглядаючи як бик, він блукає містами вночі, нападає на всіх, кого бачить, та тягне тіла з собою до кур. Дуже схоже на Галла, але ні. Гандарева – це демонічний дракон з перської та шумерської демонології, який описується як такий, що має неймовірно великі розміри. Верхня частина його тіла могла бути у хмарах, а нижня частина – на дні моря. Будучи водяним демоном, який їсть людей, Гандарева називається володарем безодні, який постійно намагається пожерти все добро на цьому світі. Він підзвітний лише перському богу драконів Ажі-Дахакі, відомому також на ім'я Захак. Однак не все так погано. У цього демона були і білі смуги, наприклад, коли він дарував людству рослини хаома. Хаома – це божественна рослина в зороастризмі та пізнішій перській культурі та міфології. Хаома бере свій початок у шумерів та є спорідненою ведичному напою сомі. Як охоронець інших драконів, Гандарева живе у Вурукаші, космічному морі. Його особистим противником є герой Кересаспа. У китайській грі Genshin Impact, до речі, є місцевість під назвою Оазис Вурукаші, зовнішній вигляд якого не має нічого спільного з реальними міфами шумерів. З демонології стародавніх шумерів походить демон, якого вони називали Гелалом, який, можливо, буде відомий вам як Інкуб, але назва Інкуб з'явиться набагато пізніше. На цей момент ми не маємо фізичного опису цього демона, однак він був описаний як такий, що нагадує звичайного чоловіка. Гелал гвалтує жінок, коли вони сплять, крадучи у них енергію. У процесі його жертви ніколи не прокидаються, а натомість переживають все це через еротичний сон. Доволі жахливий демон, якщо ви мене спитаєте. Їдім – це демонічний дух хвороби. Його ім'я перекладається як чорнота, що наближається, або затьмарення. Цей демон викликає всі форми фізичних та психічних захворювань. Вважалося, що гідіми народжуються, приймаючи пам'ять та особистість померлої людини. Вони подорожували до підземного світу, де їм було назначено посаду. Їхнє подальше існування певним чином стає подібним до життя живих. Вважалося, що родичі померлих мають принести їжу та напої померлим, щоб полегшити їхні умови. Пам'ятайте ж про царство Ерешкігаль, відсутність води та їжі. Якщо родичі померлих цього не робили, гідім могли накликати на них нещастя та хвороби. Ритуальні молитви до богів є єдиним способом запобігти нападу цього демона. Однак, якщо людина одержима ним, лише екзорцизм, здійснений чаклуном Ашіпу, може врятувати їх. Люди-скорпіони фігурують у кількох міфах акадською мовою, включаючи Енума Еліш та вавилонський варіант епосу про Гільгамеша. Люди-скорпіони описуються як такі, що мають голову, тулуб і руки людини та тіло скорпіона. Як ви могли здогадатися, вперше вони були створені Тіамат, щоб вести війну проти молодших богів за вбивство Апсу. В епосі про Гільгамеша вони стоять на варті біля брами бога сонця Шамаша в горах Машу. Люди-скорпіони відкривають двері для Шамаша, коли він подорожує туди щодня,
щоранку та закривають двері за ним, коли він повертається до підземного світу вночі. Ці демони також попереджають звичайних мандрівників про небезпеку, яка криється за брамою, яку вони охороняють. Це може натякнути на те, що ця брама існує десь на цій планеті, що дуже тішить мою уяву. Ну уявіть, ви йдете десь у горах Близького Сходу, бачите якусь браму, підходите, а біля неї з'являються демони, голови яких торкаються неба, а їхній погляд – смерть. Вийшов би дуже кльовий сценарій для фільму жахів. Анзу – це демонічне чудовисько кількох месопотамських релігій. Він був зачатий чистими водами Абзу та землею. Анзу зображували як гігантського птаха, який може дихати водночас і вогнем, і водою. Анзу іноді зображувався як орел з головою лева. Епос про Анзу в основному відомий у двох версіях. Давньовавилонської версії початку другого тисячоліття до нашої ери, де героєм є бог міст держав Нінгірсу, та стандартній вавилонській версії, датованій першим тисячоліттям до нашої ери, яка, здається, є найбільш цитованою. Там героєм є відомий вам богатир серед богів Нінурта. У шумерській та акадській міфології Анзу є божественним грозовим птахом і уособленням південного вітру та грозових хмар. Цей демон наполовину людина і наполовину птах. Він викрав у Енліля скрижалі долі та заховав їх на вершині гори. Далі Ану наказав іншим богам забрати скрижалі у той час, коли всі вони боялися демона. Згідно з одним текстом, Мардук вбиває цього птаха, а в іншому Абзу загинув від стріл бога Нінурти. Анзу також з'являється в історії Інанна та дерево Холуппу. Ця історія записана в преамбулі до шумерської епічної поеми Гільгамеш, Енкіду та підземний світ. Останнє видання усіх версій усіх міфів про Абзу опубліковано в електронній Вавилонській бібліотеці. Можна зайти і почитати. А ми йдемо далі. У стародавній месопотамській релігії Кілілі була жіночим демоном шумерського походження, ймовірно пов'язаним із совами. Вона також була засвідчена як другорядна богиня, яка була слугою богині любові, сексу та війни Іштар. Більшість інтерпретують ім'я Кілілі як птаха, швидше за все саме сови. У найдовшому списку богів під назвою Ан дорівнює Анум вона є одним із 18 посланців Іштар, поряд з іншими подібними фігурами, такими як Баріріту, у перекладі «та, що приходить у сутінках». Кілілі можна вважати такою, що має зв'язок із сексом, бо вона все ж таки пов'язана з Іштар. Вже згаданий мною рельєф Берні, також відомий як рельєф Цариці Ночі, за деякими версіями може зображувати її. Як я й казав, запропоновано кілька теорій щодо того, яке божество зображено на рельєфі. Найчастіше вказують Ерешкігаль, Інанну або Іштар через присутність її символів, тобто левів, наготу та можливий зв'язок з міфом про сходження Інанни у підземний світ. Франц Вігерман, який провів низку поглиблених досліджень месопотамських демонів, стверджує, що докази того, що це може бути Кілілі, є доволі переконливими. Але загадкою є ось ці кільця, які вона тримає у руках. Це символ, який зображувався на месопотамських стелах, циліндричних печатках та рельєфах. Його зазвичай тримає бог або богиня, і в більшості випадків його пропонують королю, який при цьому стоїть або на ногах, або приносить жертву, або іншим чином виявляє повагу до богів. Символ датується періодом 3-ї династії Ура до неоасирійського періоду і зазвичай пояснюється як котушка мірної струни та мірило. Інші теорії стверджують, що це пастуший крючок та мотузка для носа худоби. Інші кажуть, що це кільце взагалі не мотузка, коротше, ніхто й досі не знає, що це таке. Пишіть свої думки у коментарях, а ми йдемо далі. Кубу – це стародавній месопотамський демон. Він був відомий як той, що ніколи не бачив сонця, той, що ніколи не смоктав молока своєї матері, та той, що ніколи не знав своє власне ім'я. Всі ці епітети мають на увазі, що він є проекцією мертвонародженої дитини або жертви викидня. Його також звинувачували у хворобах, які забирали життя немовлят. А оскільки він ніколи не може бути визнаний і прийнятий живими, він назавжди перебуває у пастці між життям та смертю, при цьому ніколи не старіє. Відчайдушно заздрячи живим дітям, Кубу мститься, вбиваючи дітей хворобами та тягне їх з собою до кур. Незважаючи на те, що Кубу є доволі лякаючою істотою, яку використовували, щоб лякати дітей, саме його існування заспокоювало стародавніх месопотамців.
Річ у тому, що Кубу були для них доказом того, що їхні мертвонароджені діти насправді не були втрачені назавжди. Десь у темряві, граючись та розмовляючи з неживим Кубу, батьки померлої дитини таким чином заспокоювали себе. Кубу згадувався крізь віки в інших дитячих казках-лякалках, але, можливо, його найвідомішим наступником є, увага, Пітер Пен. Ну самі подумайте, Пітер Пен також ніколи не дорослішає, а коли він намагається повернутися до матері, то виявляється, що його замінили на іншу дитину і він не може повернутися. Пітер Пен обирає шлях існування десь між вимірами та починає збирати дітей, які випадають із візків. Далі він формує такий собі клуб загублених хлопчиків у Небувалії. Інших дітей він взагалі краде з ясел. Тож не кажіть мені, що я зовсім поїхав кукухою. Ще одна варіація трактування існування демона Кубу є те, що він є вираженням страху, що батьки не можуть контролювати життя своїх дітей. До речі, пам'ятаєте, у тому ж третьому відьмаку є квест про потерчу. Потерча з'являється на світ в результаті неналежного поховання мертвонародженої дитини. Це чудовисько ховається за ліжком, виснажуючи майбутню матір. Коли ж вона стає слабкою та абсолютно беззахисною, потерча вбиває її разом із ненародженою дитиною, висмоктуючи кров. Думаю, що ця істота теж була взята з міфів про демона Кубу. До речі, цікавий та дуже дивний факт. 3000-річна месопотамська інструкція з виготовлення скла вимагає, щоб зображення Кубу були розміщені на печі. Чому? Ніхто не знає. Пишіть свої варіанти у коментарях. Кусаріку або людина-бик був давнім месопотамським міфологічним демоном, якого зображували з пізнього періоду Урука. Це позитивний демон-захисник. Він виглядав як істота з руками, тулубом і головою людини та вухами, рогами та задньою частиною бика. Його зображують прямоходячим і характеризують як вартового дверей оселі, який захищає мешканців від зловмисників. Також він є одним із демонів, які представляли гори. Кусаріку теж є одним із нащадків Тіамат. У пролозі міфу про Анзу Нінурта перемагає Кусаріку посеред моря. Я так розумію, що посеред того моря, що під царством мертвих. Його згадують у заклятті проти лихого ока Ламашту, заклятті, призначеному для заспокоєння плачучої дитини. Там цей демон має захистити людей від іншого жіночого демона Ламашту. Це ще раз доводить, що не всі демони мають виключно негативні риси, але для Ламашту існує більш дієвий ворог через одного демона, ми про це поговоримо. Разом з Угаллу, Гіртаблуллю та іншими демонами він є одним із 7 міфологічних мудреців, зображених на неоасирійських палацових барельєфах для захисту від впливу злих духів. До речі, у Месопотамії було 3 види копитних тварин – зубр, бізон та водяний буйвіл, і невідомо, який із них надихав митців, які робили іконографію цього демона. Ну і варто зазначити, що скоріш за все всім відомі кентаври, мінотаври тощо емігрували до греків саме з Месопотамії. Кулуллю або людина-риба – це стародавнє месопотамське міфічне чудовисько, можливо успадковане Мардуком від його батька Еа. По суті, це відома всім русалка, але чоловічого роду. Русал? Я не знаю, як правильно. Він мав голову, руки і тулуб людини, а нижню частину тіла і хвіст риби. Кулуллю з'являється у месопотамській іконографії, починаючи з старовавілонського періоду. Він був ще одним з 11 жахливих створінь Тіамат в епосі Енума Еліш. Його зображення на асирійських рельєфах обмежуються морською сценою в палаці Саргона II у Хорсабаді, невеликим рельєфом у Тель-Халафі та на декоративній латунній каблучці, знайденій на схилах гори Ермон. А ці 2 демони є доволі важливими у контексті Месопотамії та є, мабуть, найвідомішими з усіх. І так, про них варто говорити в одній темі, бо вони доволі тісно пов'язані. Як я й казав на початку цього відео, на відміну від більш аморфних фігур, таких як Удух, кілька демонів у Месопотамії були відсортовані за своїми унікальними характеристиками, ідентичністю та іконографією. Найвідомішою з цих демонів є Ламашту – демон жіночої статі, який зустрічається в іконографії Месопотамії аж з початку 2-го тисячоліття до нашої ери. І хоча іконографія та характеристики розвиваються та
змінюються з часом, а також набувають нових характеристик відповідно до регіону свого походження, Ламашту має такі якості, які залишаються присутніми у всіх її зображеннях та описах. У месопотамській міфології Ламашту називають то жіночим демоном, то монстром, то злобною богиною, то напівбогиною, але у будь-якому випадку її описують як таку, що загрожує жінкам під час пологів. Ба більше, якщо це було можливо, Ламашту викрадала дітей у їхніх матерів, поки ті годували їх грудьми, після чого вона їла їхню плоть, гризла дитячі кістки та смоктала їхню кров. Крім того, Ламашту заважала сну і викликала кошмари, нищила зелене листя на деревах, накладала прокляття на посіви та труїла річки та джерела. Також вона спричиняла викидні у вагітних жінок, приносила всім хвороби та інші недуги. Ламашту часто зображували на амулетах у вигляді жіночої фігури з головою лева або птаха, що стоїть на колінах на ослі. Вона тримала двоголового змія у кожній руці, годувала собаку своєю правою груддю, а свиню або іншу собаку – лівою. Таким чином, вона має деяку схожість з демоном Ліліт у єврейській міфології. Ламашту була відома під 7 іменами, першим з яких часто було дочка Ану, що ставить її у певний божественний ранг, виходячи з її генеалогії. Цікаво, що існує серія заклять, які пишуть наступне, цитата: «Зважаючи на її непристойні вчинки, Ану змусив її піти з рангу богів та відмовив їй у місцях поклоніння на землі». Таким чином, можна здогадатись, що Ламашту колись мала божественні риси, ймовірно, навіть сама була богинею. Проте її позбавили цього звання та підношень через її звичку зловживати молоддю, особливо немовлятами та вагітними жінками. Якими б жорстокими не були боги Месопотамії, навіть для них це трохи too much. Але невже ви думаєте, що ці покарання якось змінили Ламашту? Наївні. Навпаки, Ламашту стала головною демонічною загрозою, спрямованою проти молоді у ті часи. У розумінні Ламашту месопотамцями є певна логіка. Розумієте, вагітність у Месопотамії була доволі небезпечною подією. Смерть матері чи дитини під час вагітності, пологів або смерть самого немовляти була звичайною справою. Це правда, інші демони також могли загрожувати новим або майбутнім матерям. Я вже розповідав вам про демона Кубу, який був пов'язаний як з викидним, так і з мертвонародженим. Однак Ламашту була найпомітнішою з усіх, а її іконографія була дуже репрезентативною у плані проявів тих загроз, які вона втілювала. Це можна побачити на 2 досить типових апотропічних табличках з 1-го тисячоліття до нашої ери. Іноді богиня показана як гібридна істота з головою левиці. Взагалі ось ці поєднання тварин і людей мають спільну рису для майже усіх демонічних та жахливих створінь Месопотамії. Її руки з купою кігтів тримають змій, і вона годує порося та цуценя своїми висячими грудьми. Закляття, призначені для протидії цій демониці, часто цитують бажання Ламашту годувати людських немовлят своїми грудьми, хоча її молоко містить отруту та хвороби. За своєю суттю Ламашту представляла інверсію поняття материнства, навмисне спотворення природного порядку. Але, як я вже і казав, Ламашту була не єдиною такою демонічною істотою. Примарна Ардат Лілі, про яку я вже згадував, прилітала зі степів на вітрі, щоб переслідувати чоловіків вночі, та була, по суті, привидом молодої жінки, яка померла незаміжньою. Це ще один приклад, який суперечив природному порядку месопотамського суспільства. І хоча Ламашту має доволі чітку іконографію, її походження не позбавлене ускладнень. Одна з історій про потоп Месопотамії, акадський міф під назвою Атрахасі з початку 2-го тисячоліття до нашої ери, описує, як самі боги встановили Ламашту, наче якийсь вбудований засіб контролю проти зростання населення. Бачите, вже тоді люди переймалися кількістю населення на планеті. Яскрава іконографія Ламашту та чисельні текстові образи призвели до поширення її репрезентацій у різних місцях та періодах. І хоча багато основних заклять, спрямованих проти неї, були складені або зібрані у 1-му тисячолітті до нашої ери, ми також бачимо приклади з початку 2-го тисячоліття, тобто її шанували дуже довго. Крім того, зображення Ламашту подорожують до місць за межами Месопотамії. І їх можна знайти у таких місцях, як стародавнє портове місто Угаріт у Сирії та місто Бібл на узбережжі Лівану. Багато прикладів великої серії заклять Ламашту було знайдено в архівах бібліотеки неоасирійського царя Ашурбаніпала, про яку я вже згадував. Закляття, спрямовані на протидію Ламашту, виконувалося тими самими екзорцистами Ашібу, які покладалися на месопотамську магію. Зробивши фігурку Ламашту та виконавши над нею ритуал, ефект можна було передати самій демониці. Згідно з описаним методом, фігурку встановлювали біля хворого, а після кількох днів ритуалу клали її разом із фігуркою
собою чорного собаки та ховали за міською стіною. А оскільки чорні собаки асоціювалися з Гулою, богиною зцілення та медицини, і були для неї священними, вони були ідеальним знаряддям для протидії демониці. У іншому ритуалі подібна фігурка Ламашту була поміщена біля страждаючої людини та була піддана ритуальним закляттям. Після цього фігурку забезпечували провізією та знову ховали за міською стіною. У цьому методі провізія для Ламашту мала на меті підтримувати її під час її вимушеної подорожі геть від міста. Як написано, вона подорожувала крізь дикі поля, болота та річки, доки вона нарешті не досягне гір, що охороняють ворота у царство мертвих. Ось у цьому останньому ритуальному методі Ламашту часто протистояв інший демон – демон Пазузу. Пазузу використовувався як захист від Ламашту, а його мужність так само сильно контрастувала з демонесою. Ось тут Пазузу зображений з ричачою звірячою головою, пазуристими руками та ногами з кігтями. Він має набір із 4 крил, виступаючих ребер та ерегованого пеніса з головою змії. Його захисту особливо шукали вагітні жінки, що зрозуміло. А підвіски та амулети, найчастіше з зображенням його голови, були явно призначені для носіння у період вагітності. Пазузу користується певною сучасною популярністю завдяки своїй ролі у книзі жахів 1971 року під назвою «Екзорцист», а потім і в одноіменному фільмі. І хоча Голлівуд вирішив зробити з нього злого демона, в реальності він таким не був. Або був. Здавалося, що демон лише протистояв Ламашту та таким чином надавав захист жінкам-немовлятам, на яких та націлилася. Проте закляття Пазузу натякають на складнішу історію цього демона. В одному з них він говорить: «Я Пазузу, син Ханбі, короля злих демонів вітру. Я піднявся на могутню гору, яка здригнулася, і злі вітри, з якими я там зіткнувся, прямували на захід. Один за одним я зламав ті вітри. Про бога Ханбі або Ханпу ми ще з вами поговоримо». Враховуючи загальну діяльність Пазузу, могутню гору, що здригається в цьому заклятті, можна інтерпретувати як жінку, яка страждає під час важких пологів, бо вона, так би мовити, схожа на гору в очах месопотамців. Демон Пазузу знову ж таки підкреслює складну природу демонів Месопотамії. Він фігура, яка використовується для захисту, лякаючи Ламашту, але при цьому сам Пазузу претендує на королівство над злими демонами вітру, використовуючи шумерське слово «хул», слово, яке мало чіткі конотації зла. Тож є така думка, що якби він не був зайнятий постійною боротьбою з Ламашту, він став би одним з найжорстокіших демонів Месопотамії. Походження Пазузу, зокрема його такий королівський статус, бо йому часто поклонялися царі, залишається неясним. Припускають, що він може бути пов'язаний з попередніми правителями тієї місцевості. Текстові та художні посилання, які мають широке географічне поширення, зустрічаються лише з початку першого тисячоліття до нашої ери. Крім того, жахливий образ цього демона виходить за межі Месопотамії, з'являючись у місцях у східному Середземномор'ї, таких як острів Самос. Але так чи інакше, варто запам'ятати, що хоча він сам був демонічним і жахливим за своєю суттю, цю лють можна було спрямувати проти Ламашту, пропонуючи захист від загрози, яку та становила. А тим часом ми йдемо далі. Ліліт, Ліліту або Ліліс – жіноча фігура в месопотамській та пізніше в єврейській міфології. Вважається, що вона була першою дружиною Адама. Вказується, що Ліліт була вигнана з Едемського саду за те, що вона не підкорялася Адаму та не слухалася його. Ім'я Ліліт походить від слова Лілю, Ліліту або Ардат Лілі. Лілу або Лілю – акадське слово чоловічого роду, що загально означає духа або демона. Датування конкретних акадських, шумерських і вавилонських текстів, у яких згадується Лілу, є дуже неточними, тобто взагалі невідомо, коли вони там з'явилися. Акадське слово Лілю також пов'язане з пізнішим єврейським словом Ліліт, яке з'являється вже в Ісаї. Цитата: «І будуть зустрічатися там дикі звірі пустинні з гієнами, а польовик буде кликати друга свого. Ліліт тільки там заспокоїться і знайде собі відпочинок». Це у перекладі Огієнка, а сучасний переклад цього віршу виглядає трохи інакше. «Бродитимуть там борсуки та гієни, перекликатимуться дикі козли, там відпочиватимуть привиди, облюбувавши собі зручне місце». Тобто Ліліт, як ви бачите, перетворюється на привида. Я нагадаю, що у релігії Месопотамії Ліліту є саме духом або привидом.
Багато хто також пов'язує Ліліт з месопотамською демонесою Ламашту, яка має схожі риси та подібне положення в міфології. Ліліт продовжує служити чудовим матеріалом для сучасної масової культури, літератури, окультизму, фентезі та жахів, чого тільки варта головна антагоністка гри Діабло 4, яку теж звати Ліліт. В мене на каналі є окреме відео про неї, тож подивіться, воно з'явиться десь ось тут. У французького асиріолога Чарльза Фоссі слово буквально перекладається як «жіноча нічна істота» або «демон». Хоча існують клинописні написи з Месопотамії, де Ліліт і Ліліту стосуються духів вітру, що несуть хвороби. В епосі про Гільгамеша в саду Інанни в Уруку росте верба, деревину якої Інанна планує використати для будівництва нового трону. І після 10 років росту вона приходить, щоб зібрати цю деревину. На місці вона знаходить змія, що живе біля основи дерева, птаха Зу, що вирощує дитинчат у його кроні, і що якась істота жіночого роду побудувала будинок всередині стовбура. Цю істоту прирівнюють до Ліліт. Кажуть, що Гільгамеш убив змію, птах Зу полетів у гори зі своїми пташенятами, а ось ця істота у стовбурі зі страху руйнує свій будинок та біжить до лісу. Далі Ліліт чекав неймовірний розвиток в інших релігіях, про які ми з вами, я сподіваюсь, поговоримо. А поки що ми йдемо далі. Лулаль був месопотамським богом, пов'язаним з Інанною, зазвичай виступаючи у ролі божества-слуги або її охоронця. Ба більше, у сходженні Інанни він взагалі згадується як її син. Його ім'я має шумерське походження і перекладається як «людина з сиропу» або «людина з патоки». Проте його точна функція не повністю зрозуміла. У 2 та 1 тисячолітті до нашої ери Лулал перетворився на антропоморфного бога-демона, який використовувався на захисних амулетах. Його також викарбовували у вигляді статуеток та іншої атрибутики екзорцистів, які потім використовувалися в апотропічних ритуалах, таких як шурпу та маклу. До того, тобто ще як бог, Лулаль функціонував як шумерський аналог акадського охоронного бога дверей Латарака. Існує теорія, що він був богом тваринництва, про що свідчить один епітет з клинопису, знайдений на черговій табличці. Цей епітет з шумерської перекладається як «цар степу». Згідно з дослідженням, проведеним Джеремією Петерсоном і Анною Глен, було ідентифіковано лише одну шумерську культову пісню про нього. Вона накреслена на табличці, знайденій у місті Ніпур, 13 рядків якої добре збереглися, але співати їх я вже ж не буду. Лулаль був зображений у парі з демонами Угаллу на об'єктах, призначених для відганяння зла, таких як амулети, гербові печатки, дзвіночки, статуї, фігурки та різного роду таблички. Його статуї також зазвичай ховали під будинком задля забезпечення охорони від більш злих демонів та духів. Оці парні зображення Угаллу та Лулаля часто з'являються поруч на рельєфах. Одним із яскравих прикладів їхнього служіння як божеств-захисників є кам'яні барельєфи на стінах неоасирійського південно-західного палацу у Ніневії. Ці рельєфи були знайдені в дверних отворах, що з'єднують більш загальні приміщення з внутрішніми кімнатами та, зокрема, тронним залом. Вважається, що вони захищають доступ до більш закритих місць палацу, гарантуючи, що зло буде триматися подалі. Подібні дверні отвори були виявлені в палаці Ашурбаніпала, який я вже багато разів згадував у цьому відео. Дуже культове місце у всіх сенсах цього слова. Багато текстів розповідають нам про захисні ритуали, що проводилися вдома стародавніми месопотамцями. І у цьому процесі вони залучали амулети та статуї Лулаля. Один з ритуалів вимагав 2 пар глиняних статуй Лулаля та Латарака, причому Лулаль мав бути пофарбований у синій колір, а Латарак у чорний. Лише богів розмальовували синьою, чорною або червоною фарбою. Далі ці статуї проходили кілька церемоній. Часто їх ставили біля річки обличчям на схід, поливали водою та потім робили перед ними ритуальні жертвоприношення тварин, паралельно читаючи різні закляття. На рельєфах Ніневії Лулаль з'являється як чоловік у кілті, який іноді піднімає руку на знак вітання або готуючись до удару. Він носить рогату корону, яка символізує божественність, що ще раз доводить, що якийсь час йому поклонялося саме як богу, а не як якомусь другорядному демону, яким він, на жаль, потім стане. Яким чином та чому він трансформувався у демона, мені невідомо. Якщо знаєте, пишіть у коментарях.
Нунгал, також відома як Манунгал, була месопотамською богиною в'язниць, іноді її також пов'язували з підземним світом. Значна частина наявної інформації про роль Нунгал у месопотамських віруваннях походить від шумерського гімну, який так і зветься «Гімн про Нунгал». Він був частиною навчальної програми писарів у старовавилонський період. Однак ім'я Нунгал, що означає «велика принцеса», з'являється в ранньому династичному періоді, і тому гімн або якась його версія, можливо, були складені у той час. А це, я нагадаю, 2900-2334 роки до нашої ери. Багато клинописних копій твору було знайдено в руїнах міста Ніпур всередині 19 та середині 20 століть. Його популярність підтверджена кількістю знайдених табличок. Твір був частиною 10 композицій, які просунутий учень Месопотамії мав освоїти до закінчення школи. І так, в Месопотамії були школи. Також вважається, що його читали вголос або декламували на заходах на честь Нунгал, що було звичайною практикою під час фестивалів у стародавній Месопотамії. І так, тоді існували фестивалі. За багатьма джерелами, Нунгал була донькою Ерешкігаль, королеви підземного світу, і тому була пов'язана з потойбічним життям. Також Нунгал була невісткою бога Енліля, який підтримував порядок. Її чоловік Біртум був богом підземного світу, також пов'язаним із справедливістю. Ім'я його перекладається як Кайдани. Вона також символічно згадується як донька Ану, батька Енліля, також пов'язаного зі справедливістю та порядком. Текст гімну, ймовірно, відображав погляди месопотамців на результати суворого ув'язнення, визнання провини та використання тимчасового тюремного ув'язнення як частини судового процесу. Ув'язнення використовувалося лише як тимчасовий захід у месопотамському законодавстві. Обвинувачений утримувався під вартою, доки його провинна чи невинність не була встановлена на суді чи через випробування. І тоді покарання приймало форму штрафу, певної форми каліцтва, рабства, примусової праці на якийсь термін, а у найгірших випадках – страти. Гімн до Нунгал описує в'язницю як доволі похмурне місце. Воно описано як в'язниця богів та як місто в руїнах, в якому блукають ув'язнені, не в змозі впізнати навіть близьких родичів, проводячи дні в плачі та риданні. Як на мене, це дуже схоже на лімб або навіть на пекло. В одному з розділів гімну ув'язнені розповідають про так званий будинок Нунгал, з якого неможливо втекти. Також у гімні Нунгал описує свій дім як такий, що побудований на співчутті, та такий, що народжує справедливу людину, але знищує фальшиву. Це є прикладом її ролі як богині правосуддя, яка так само зацікавлена у реабілітації, як і у покаранні. Якщо підвести підсумок, то гімн давав надію на прощення для тих, хто помилявся через незнання. Навіть якщо хтось не дотримувався закону, існувала обіцянка, що дім Нунгал, народивши справедливу людину, запропонує правопорушнику другий шанс і спокуту. Мабуть, саме тому цей гімн був таким популярним, бо люди завжди любили та будуть любити, коли їм все вибачають. Маскім – це шумерський клас демонів, яких теж було, правильно ви вгадали, 7. 7 маскімів живуть як у надрах землі, так і високо в горах. Стародавні шумерські таблички описують їх не як чоловіків або жінок, а скоріше ось так, цитата: «Таких, що витягують себе як ті ланцюги. Вони безплідні, не відповідають ні на які молитви і не проявляють ніякого милосердя. Ці демони мають сили, які дозволяють їм йти проти природного ходу речей. Маскім здатні спричиняти землетруси та навіть змінювати розташування зірок на небі. Як правило, маскім атакують людей своїми магічними закляттями і викликають зло на їхню жертву. Маскім іноді асоціюються з певними хворобами чи недугами. Це відображає спроби шумерів пояснити та вирішити проблеми, які викликають ці самі хвороби в їхньому суспільстві. Як і з іншими демонами, ритуали відлякування маскім включали використання амулетів, чар та усних чи письмових заклять. Ім'я Мукіл-Реш-Лемутті означає «той, хто тримає голову зла». Він був давнім месопотамським крилатим левиним демоном, передвісником нещастя, пов'язаним із несмертельними головними болями та різкими перепадами настрою. Про одержимість ним писали так: «Постраждалий постійно поводиться як тварина, спіймана в пастці». Це був один із 2 демонів, які переслідували людей всюди. Річ у тому, що він є злим двійником демона на ім'я Мукіл-Реш-Данікті. Перший дарував людям нещастя, коли другий, навпаки, позбавлявся від них.
Незважаючи на те, що він міститься у посібнику екзорцистів Ашіпу, немає жодної роботи, присвяченої цьому демону чи розладам, які, як вважалося, він викликав. Натомість згадки про Мукіл-Реш-Лемутті розкидані серед безлічі інших клинописних текстів. Найдавніша поява цього демона зустрічається в старовавилонських колекціях прикмет про леканомантію. Леканомантія – це така форма ворожіння за допомогою посуду, зазвичай з водою або олією, хоча інколи олію чи воду замінювали борошном. Ось як описують функції цього демона у довіднику з діагностики месопотамців. У розділі про інфекційні хвороби написано наступне: якщо він постійно сміється, це рука Мукіл-Реш-Лемутті, він помре. Якщо він радіє і лякається, це рука Мукіл-Реш-Лемутті, він помре. Якщо він відчуває переслідування, це рука Мукіл-Реш-Лемутті, він помре. У розділі про неврологічні синдроми є ще одна прикмета про цього демона. Якщо його хватив удар та весь час біль стискає його лоб, він бачить Мукіл-Реш-Лемутті і він помре. Основною метою діагностики було виявити божественну істоту, яка накладала цю хворобу, оскільки всі хвороби завжди сприймалися як послання від богів. І я знайшов ще дещо, тільки уявіть. Умовний лікар того часу застосовував логічний набір аксіом і припущень при формуванні діагнозу. При цьому він завжди перевіряє та опитує пацієнта, якщо це можливо, про його симптоми. Далі цей лікар або скоріш жрець систематично записує понад 3000 прикмет пацієнтів на глиняні таблички. Зліва були негативні симптоми, а праворуч більш сприятливі. Також ці симптоми фарбувалися різними кольорами у певній послідовності. Все це записувалося на 40 табличках, оскільки це число бога Еа, який і дав людині діагностичні знання. Там були різні таблички з різними видами хвороб, від інфекційних хвороб до неврологічних. Є навіть деталі про дерматологію та гінекологію. Це доволі складні тексти у тому сенсі, що це по суті були перші медичні картки в історії людства. Але повернемось до демона. Мукіл-Реш-Лемутті часто з'являється, наприклад, у рецептах для створення фігурки для неврологічного розладу, спричиненого привидом, що переслідує людину. Його описували як демона шторму, який міг затьмарити небо та спричинити хаос. Він один із багатьох демонів, які населяли підземний світ разом з іншими істотами, такими як Ламашту, Пазузу та Галла. Його боялися як люди, так і боги, оскільки він міг принести лиха, хвороби та смерть кожному, хто перетинав його шлях, навіть богам. Мусмаху, що означає піднесений, видатний змій, був стародавнім месопотамським міфологічним гібридом змія, лева та птаха. Його іноді ототожнювали з семиголовим змієм, убитим Нінуртою в міфології шумерського періоду. Він є однією з 3 рогатих змій разом зі своїми супутниками Башму та Ушумгалу, з якими він має спільне міфологічне походження. Ну і так, це одна з 3 змій, яких створила Тіамат для тієї битви з богами, про яку я ще не розповів. В акадській міфології Рабісу – це цілий клас демонів або духів-вампірів. Незалежно від того, мають вони зловмисні наміри чи ні, вони завжди невидимо знаходяться поряд з тими, хто вчиняє зловмисні дії. Причину, через яку деякі люди описують Рабісу як злого духа або демона, можна пояснити серією книг, опублікованих в 1903-904 роках. У ці роки асиріолог Реджинальд Кембл Томпсон опублікував 17-й том клинописних текстів із вавилонських табличок. В цих його творах Рабісу позначається виключно як злий дух. Однак ще тоді це викликало дискусії, які й досі заперечуються вченими. Пізніше дослідники Месопотамії змогли порівняти єврейські тексти з клинописом акадської демонології, щоб підтвердити те, що Рабісу не був хижою істотою. Одна з головних причин, чому люди часто помилково сприймають Рабісу як злого демона, полягає знову ж таки в сучасній конотації слова «демон». Ми з вами зрозуміли, що у 21 столітті це вже стало лінгвістичним артефактом. Сучасне тлумачення теж доводить, що Рабісу діяв не без божественного наказу. Відоме вам шумерське та акадське божество на ім'я Енліль, головний бог землі, неба, атмосфери та штормів, надає накази вітряним істотам, відомим як Рабісу.
Самі ж Рабісу ніколи не поводили себе як хижі демони з власної волі, а натомість були більше схожими на сполучні ланки між божественними істотами неба та землі. Дуже схоже на ангелів у християнстві. Те, чи передбачало повідомлення Рабісу хороші чи погані новини для одержувача, не залежало від самого демона, а скоріше було наслідком людських дій, які й призвели до того, що Енліль звернув на них увагу. А якщо казати про те, як саме діяли Рабісу, коли річ вже йшла про покарання, то ці демони зазвичай ховаються біля входів у провулки, темні кутки та будинки, чекаючи, щоб вискочити та напасти на своїх жертв. Потираючи своїми руками ділянку тіла, на яку вони хочуть впливати, ці демони викликають низку медичних проблем, таких як артрит, криваві ясна, утруднене дихання, волочення лівої ноги під час ходьби, подагру, гепатит, нездатність розмовляти, сильну слинотечу, інсульти, тремтіння рук, посмикування і так далі. Переконливою ознакою, що на людину напав такий демон, є втрата свідомості, сенсі на скроні та у верхній частині живота та акроцеаноз. Також стародавні месопотамці не рекомендують наступати на їхні сліди, оскільки це призведе до нападу. Кажуть, що виконання ритуалу шурпу та молитви до бога Мардука виганяють цих демонів. Угаллу або великий погодний звір був грозовим демоном із головою лева та ногами птаха, які зображені на захисних амулетах та фігурках, які виникли на початку другого тисячоліття до нашої ери у Месопотамії. Іконографія з часом змінювалася, людські ноги демона перетворилися на кігті орла та з'явився кілт, або спідниця, кому як зручніше. Він належав до класу денних демонів, уособлюючи моменти божественного втручання в людське життя. Функція Угаллу як денного демона полягала у тому, щоб втручатися у життя людини під час якогось лиха, наприклад, щоб врятувати її від смерті. І як ви здогадалися, це не злий демон, а скоріше навпаки. Його приналежність до дня порівнює його з іншими божествами, пов'язаними зі світлом, проте більшість зі знайдених ритуалів слід було виконувати виключно вночі. Ритуалів, пов'язаних саме з цим демоном, я маю на увазі. Щодо зовнішності я вже казав, вона дуже істотно змінювалася. Його зброєю є кинджал і булава, при цьому кинджал піднятий над його головою у загрозливій манері. Але є амулети, зображення на яких відрізняються від цього. Там Угаллу зображений з головою лева, але вже з людськими ногами та довгим халатом. І ось ця остання версія здається досить рідкісна, тоді як перша версія набагато більш поширена. Угаллу теж був одним з 11 міфічних монстрів, створених Тіамат. Поема Енума Еліш перетворила цих 11 демонів на захисні обереги, які використовувалися для прикраси дверей, палаців та храмів. Ба більше, такі прикраси та захисні обереги були знайдені у приватних помешканнях, а точніше у спальнях, щоб захистити власників житла від зла та хвороб. Угаллу вперше образно з'являється в першій Вавилонській династії як захисник підземного світу, слуга Нергала. Пізніше його зображували на амулетах у поєднанні з шумерським демоном Лулалем, який у багатьох відношеннях був досить схожий на вигляд. Удух, пізніше відомий акадською як Утукку, є класом демонів із стародавньої месопотамської міфології, до якого належить Пазузу. Ці демони, як правило, були зловмисними, і навіть якщо такий член цього класу демонів, як Пазузу, був готовий зіткнутися з іншими демонами і навіть з богами, це не відміняє того факту, що решта з цих демонів є ворожими. Та й сам Пазузу, як ми вже дізналися, не такий вже й добряк. До речі, слово «удух» є дуже неоднозначним, бо іноді використовується для позначення взагалі всіх демонів в цілому, а не конкретно якогось демона окремо. Візуальних зображень удухів так і не було виявлено, але його описи приписують йому риси, які часто надають іншим стародавнім месопотамським демонам. Наведу приклад. У двомовному заклятті, написаному як шумерською, так і акадською мовами, бог Ассалухі описує злий дух своєму батькові Енкі так: «О, батько, це злий дух, його зовнішній вигляд злобний, а його зріст високий. Хоча він не бог, його галас великий. Він темний, і тінь його темна. В його тілі немає світла. Він завжди ховається, його пазурі жовчу сочать. Він залишає по собі отруту. Він обхоплює жертву руками та наповнює її сльозами». Як ви чуєте, цей опис здебільшого замовчує те, як насправді виглядає удух, і замість того зосереджується більше на його надприродних здібностях. Усі характеристики
характеристики, приписувані тут злому Удугу, є загальними рисами, які часто приписують різним видам стародавніх месопотамських демонів. Темна тінь, відсутність світла навколо істоти, отрута замість слини та голос, який викликає глухоту. Інші описи Удуга не узгоджуються з цим, ба більше часто суперечать йому. Закляття старовавилонського періоду визначає Удуга як того, хто від початку не мав ім'я, та того, хто ніколи не мав форми. Мені це нагадало отих примар з гри Dark Souls чомусь, або примару з мультика про іншого Міядзакі, яка теж приймала різні форми та збільшувалась у розмірах. Одним з демонів Удуг міг бути Ханбі, про нього поговоримо трохи далі, хоча про нього теж відомо доволі мало. Також є версії, що існують декілька типів Удугів або Утукку. Перший тип – це повернута душа, яка не може заспокоїтися. До речі, цих демонів можна залучити до сил добра, проте варто пам'ятати, чим більше ці демони вбивають, тим довше вони можуть залишатися у цьому світі. Залучити їх на сторону добра могли, скоріш за все, екзорцисти Ашіпу. Інший вид Утукку – це істота чистого зла, народжена з жовчі Бога. Ці істоти зла є жахливими гібридами людини та тварини з кігтями та рогами. Вони поширюють хвороби та посилають злочинні думки, щоб спонукати до вчинення гріховних дій. Ці Утукку живуть у печерах, отворах у скелях та занедбаних руїнах. Всі Утукку атакують тих, хто порушує певні табу, наприклад, споживання м'яса биків або волів. Як завжди, носіння захисних амулетів може запобігти їх нападу. Умудабруту означає жорстокі шторми. Це стародавній месопотамський міфічний звір, один з 11 монстрів, створених Тіамат. Його форма невідома, але ймовірно він був гібридом, як і його супутники, або чимось на кшталт бурі. Цей демон теж загине, як і решта у битві з Мардуком, який прив'яже цих істот до своїх ніг у вигляді трофеїв. Урідімму, у перекладі «скажений виючий пес» або «жахлива собака», був стародавньою месопотамською міфічною істотою та демоном, який приймає форму собаки з головою людини. Демон зображувався стоячим прямо у рогатій тіарі та тримаючим посох Ускару. Ускару – це такий посох з місячним серпом на кінці. Його зовнішній вигляд був, по суті, протилежним вигляду вже згаданого мною демона Угаллу. Людська голова замінила голову тварини, а тіло людини навпаки перетворилося на звіра. У пізнішій іконографії він з'являється в парі з теж згаданим мною Кусарікку, людиною-биком. І так, це теж демон-охоронець. Він вирізблений як фігура охоронця на дверях палацу Ашурбаніпал. Він виступає як заступник Мардука та Сарпаніт у різного роду ритуалах. Сарпаніт, божественна дружина Мардука, була видатною богинею Вавилона і вшановувалась у цьому місті в одному з Мардуком храмі. Вона також була богинею вагітності та народження дітей. Урідіму ж особливо шанували у священному місці під назвою Еанна, яке розташовується у місті Урук під час неовавилонського періоду. Там він, здається, взяв на себе культову роль та йому поклонялося дуже багато месопотамців. Як один з 11 нащадків Тіамат, так, цей також, переможених Мардуком, він був виставлений як трофей біля брами Абзу, щоб захистити місце від зла. Згодом фігурку Урідіму почали часто ховати в будівлях з тією ж метою захисту від зла. Пізніше його стали ототожнювати з сузір'ям, відомим греками як Вовк. Це сузір'я південної півкулі неба, розташоване між Центавром та Скорпіоном. Урмахлулу або неприборкана людина-лев – це міфічний давньомесопотамський звір із зовнішністю лева-кентавра. У нього тіло лева, а голова, тулуб та руки людини. Іноді його зображували з палицею в руках та такого, що носить рогату шапку божества. Це дух-охоронець, його образ використовувався для захисту від різних злих демонів, у тому числі від демона на ім'я Мукіл-Решлемутті та туалетного демона Шулака. Статуї Урмахлулу іноді встановлювали поза вбиральнями, наприклад, у північному палаці Ніневії. Також їх ховали по обидва боки від дверей унітазів у будинках, достатньо багатих, щоб мати вбиральні як такі. Ви уявляєте, вже тоді були туалети, а на Росії й досі нема. Неймовірні факти на каналі Брудної Стіни.
Ушумгалу або Великий дракон був одним із 3 рогатих змій в акадській міфології разом із Башму та Мусмаху. Кажуть, що Тіамат вдихнула в нього відсутність страху. Бог літератури, мистецтв та мудрості Набу був описаний як той, хто топче лева дракона. Асирійський цар Ашур-Назір-Апал II помістив золоті ікони Ушумгалу біля постаменту Нінурти, що додало неабиякого авторитету цьому демону. Його ім'я тоді стало царським і божественним епітетом неперевершеності або як правителя усіх святинь. У шумерській та акадській міфології, месопотамській міфології загалом, Ханбі або Ханпа був уособленням зла, володарем усіх злих сил і батьком вже відомого вам демона Пазузу. Окрім його стосунків із Пазузу, про цю фігуру відомо дуже мало, але він, ймовірно, є членом класу демонів Удух, про який я вам теж розповідав. Більше про нього нічого не відомо, тому йдемо далі. Епос про Гільгамеша, написаний на 12 глиняних табличках, називає Хуваву демоном кедрового гірського лісу. Демонічний бог бурі та уособлення вулканів Хувава знаходиться під командуванням бога Енліля. Месопотамська демонологія описує його як величезного розміру істоту з жахливим обличчям, що складається з перекручених кишок, а уста його наповнені вогнем. Він настільки потворний, що його зовнішній вигляд зупиняє серця людей. Практично незнищенний із отруйним диханням, Хувава зрештою був убитий героєм Гільгамеша, а потім був обезголовлений його другом і супутником на ім'я Енкіду. Ця подія у творах зазвичай викликає гнів богів. Походження і значення імені цього демона невідомі. Його зображували як антропоморфну фігуру, яку можна порівняти з огром або велетнем. Як ви зрозуміли, він найбільш відомий з міфів про Гільгамеша, а також з більш коротких творів, що належали до програми писарських шкіл того часу. Також було ідентифіковано кілька його зображень. Вони включали в себе бойові сцени та апотропічні глиняні голови. Все це ви зараз бачите на екранах. Припускають, що іконографія Хумбаби вплинула на вже пізнішу міфологію Греції, а точніше на зображення тутешніх горгон. Про Грецію ми поговоримо якось в окремому відео, а зараз перейдемо до останнього демона у списку. У вавилонській магічно-медичній традиції Шулак – це демон ванни або вбиральні. Шулак з'являється у вавилонському діагностичному довіднику, про який я щойно розповідав. Це так званий демон-луркер, який підстерігає в місцях, де потенційна жертва, ймовірно, буде сама. Коли людина йде до вбиральні, щоб, зробити свої справи, вона є найбільш вразливою та відкритою. І саме тоді демон нападає та може призвести до інсульту. Інсульт у ті часи називався словом мішітту. Давня народна етимологія акадців стверджувала, що ім'я Шулак походить від фрази, що означає брудні руки, через його проживання в біт-мусатті, тобто туалеті. Шулак описується в акадських джерелах як двоногий, а іноді як звичайний лев. Стародавні месопотамські медичні тексти приписують випадки паралічу та інсультів від дій цього демона. Тільки не смійтеся, але цей зв'язок, можливо, з'явився через побоювання, що надмірне напруження у туалеті може спричинити такі захворювання. І ні, це не жарт. Захисні амулети у вигляді лева-кентавра Урмахлулу або клинописні таблички з заклинаннями для захисту від Шулака часто ховали у вбиральнях, у фундаменті будинків або кидали у дренажні труби. Ось такий цікавий демон на останок мого переліку. Ну а тепер перейдемо до головної поеми про створення людей у культурі стародавніх месопотамців, до поеми Енума Еліш. Тіамат – це месопотамська богиня, пов'язана з первісним хаосом та солоним морем, яка найбільш яскраво описується у вавилонському епосі Енума Еліш, про який ви так багато чули у цьому відео. У всіх версіях міфу, включно з оригіналом, Тіамат завжди символізує сили хаосу, які загрожують порядку, встановленому богами. А Мардук або Ашур в асирійських версіях є героєм, який його зберігає. У пізніші періоди Тіамат зображується як жінка-змія або як дракон на основі нечітких описів її в епосі. Але жодної іконографії стародавньої Месопотамії, яка б зображувала Тіамат, не існує. Епос Енума Еліш був написаний під час правління вавилонського царя Хамурапі та зазвичай датується близько 1750 роком до нашої ери, але скоріш за все він був написаний набагато раніше. Пізніші згадки про богиню є просто копіями та варіаціями цього твору.
Було припущено, що Тіамат – це вавилонська версія шумерської богині-матері Намму, також відомої як Намма. Але між цими двома божествами є значні відмінності, зокрема те, що Намму завжди є турботливою та люблячою богинею, а от Тіамат навпаки є мстивою та злою. В Енума Еліш Тіамат зазнає поразки від бога-героя Мардука. І тому деякі вчені інтерпретують поему як закодовану історію підйому вождя чоловіка, відомого як Лугаль, у месопотамському суспільстві. Сучасним дівчатам це б не сподобалось. Інші вчені, такі як Роберт Грейвс, розглядають твір як поетичну відповідь на втрату статусу жіночих божеств під час правління Хамурапі. Річ у тому, що на той момент боги-чоловіки, зокрема Мардук, почали активно витісняти з пантеону жінок. Тож, за версією Грейвса, твір є художнім відображенням домінування патріархальної моделі релігії над попередньою матріархальною. Однак більш ймовірно, що жодне з цих тлумачень не є правильним, або принаймні вони не повною мірою стосуються самого характеру Тіамат. Обидві інтерпретації ігнорують історію того часу, коли була написана поема, і не в змозі повністю розкрити характер Тіамат. Тож давайте подивимось, як автори Енуми Еліш спирались на ранніх шумерських богинь, таких як Намму та Інанну, щоб створити богиню хаосу. Намму була вперше засвідчена під час раннього династичного періоду Месопотамії, зокрема в період відомий як Третя династія. Проте вона швидше за все існувала в усній формі і до цього. У шумерській поемі Енкі та Нінмах Намму описується як первісна мати, яка народила богів. До речі, цей твір остаточно й досі не датований. Тобто варто розуміти, що Намму є матір'ю Енкі. У цій поемі богиня Нінмах, більш відома як Нінхурсах, та бог мудрості Енкі створюють людей як помічників для молодших богів, які втомилися від фізичної праці. На початку поеми молодші боги благають Енкі допомогти їм, але він продовжує спати і не чує, поки його не будить його мати Намму, яка несе йому сльози богів та спонукає його допомогти. І от на відміну від Намму, Інанна ніколи не була богинею-матір'ю. Інанна була шумерською богинею родючості, кохання, продовження роду та чуттєвості, але також асоціювалася з війною, насильством і примхливістю. Спочатку вона була другорядним божеством рослин, яке стало настільки популярним, що їй почали поклонятися по всій Месопотамії як цариці неба. Її згадують у ряді відомих месопотамських міфів, а також у найвідомішому епосі про Гільгамеша під її пізнім втіленням на ім'я Іштар. Як ми вже знаємо з міфу про Ерешкігаль, у низці творів Інанна розглядається як маніпулятивна та підступна, насамперед зацікавлена у досягненні власних цілей за будь-яку ціну. Інанна була популяризована досить рано в історії Месопотамії поетесою Енхедуанною, донькою Саргона з Аккада. Саргон був засновником Аккадської імперії, та до часів Хамурапі Інанна була найпопулярнішим божеством у Месопотамії та богинею-покровителькою міста Вавилон. Ось ця Енхедуанна вважається першою відомою історії людства поетесою та першим відомим автором літературних творів. Також її гімни є першими в світовій літературі зразками творів, написаних від першої особи. Вважається, що Тіамат є вавилонською версією Намму, але науково це не підтверджується. Єдина схожість між ними полягає в тому, що обидві богині жіночої статі асоціюються з морем та фігурують в історіях про створення світу та людства. Найсуттєвішою різницею між ними є саме їхня внутрішня природа. Намму є вихователькою, матір'ю богів, тоді як Тіамат згодом стає мстивою та руйнівною. Цей останній аспект Тіамат тісно пов'язує її з Інанною, яка особливо в епосі про Гільгамеша в ролі Іштар погано сприймає відмову і схильна до жорстокої відповіді. З цим більш-менш розібралися, давайте перейдемо до головного твору про Тіамат. Я думав розповісти вам виключно частини про Тіамат, але це було б якось дивно. Ви на каналі Брудна Стіна, тому я просто розкажу вам про вміст епосу у стислій формі, бо чому би ні? Раз. Поїхали. Спочатку була маса води, що кружляла в суцільному хаосі. Потім води розділилися на прісні та солоні. З прісноводних утворився бог Апсу, а з солоних – Тіамат.
Від союзу Тіамат та Апсу були створені деякі інші боги – Еа та його брати, які проживали у величезному тілі Тіамат. Вони роблять так багато шуму та галасу, що це дратує Тіамат і Апсу. Апсу хоче вбити молодих богів, але Тіамат не згодна. Візир Мумму втручається в цей момент, заохочуючи Апсу знищити своїх дітей та ігнорувати благання Тіамат. Апсу та Мумму погоджуються вбити молодших богів, а Тіамат, не знаючи, що робити, вважає, що повинна попередити своїх дітей. Вона йде до бога мудрості Еа, наймогутнішого з богів, та розповідає йому про змову. Тоді Еа використовує магію, щоб ввести Апсу у кому, а потім вбиває його і ув'язнує Мумму. Апсу стає прісною водою в домі Еа. У той момент Еа стає головним богом і разом зі своєю дружиною Дамкіною створюють сина Мардука, ще могутнішого, ніж вони самі. Мардук описаний в епосі як сліпучий і могутній, з аурою 10 богів, такою високою була його сила. Твір щедро вихваляє юного бога, перш ніж сказати нам, що Мардук став ще більшою неприємністю для Тіамат, ніж її діти. Мардуку підкоряється вітер, і він використовує свою силу, щоб насилати пилові бурі і смерчі на Тіамат. Ці смерчі пробуджують велике тіло Тіамат і богів, які все ще проживають у ній та хотіли б трохи поспати. День та ніч Тіамат була несамовита. Старші боги та її діти скаржаться Тіамат на Гармидер та дорікають їй, що вона нічого не зробила, коли вбивали її чоловіка та коли ув'язнювали Мумму. Вони лають її за те, що вона їх не любить, та благають про війну з молодшими богами, щоб помститися за її чоловіка Апсу та припинити весь цей безлад. І тоді починається найцікавіше. Наша улюблена Тіамат прислухається до їхніх порад і погоджується піти на війну. Вона каже: давайте створимо демонів, як ви й порадили, та народжує 11 химерних створінь, ставлячи вже відомого вам демона Кінгу їхнім очільником. Зі своєю грізною армією Тіамат йде війною проти своїх молодших дітей. Далі події розгорталися наступним чином. Еа довідався про план Тіамат помститися богам за вбивство Апсу. Він радиться зі своїм дідом Аншаром та каже йому, що на бік Тіамат стало багато богів та що вона створила 11 могутніх чудовиськ. Ба більше, вона поставила Кінгу на чолі та дала йому скрижалі долі. Аншар збентежений та посилає Ану поговорити з Тіамат з надією, що, можливо, йому пощастить її вблагати, але той занадто слабкий, щоб щось зробити, та повертається назад з порожніми руками. Аншара це стривожило ще більше, бо ніхто з богів не наважується піти проти Тіамат. Трохи подумавши, Аншар пропонує на роль противника Тіамат сина Ану Мардука. Коли Мардука викликали до наради, він цікавиться, з ким із богів йому доведеться битися, на що Аншар відповідає, що це не просто бог, а сама Тіамат. Але Мардук не злякався та запевнив богів, що він легко впорається з Тіамат, але вимагає у разі успіху проголошення себе верховним богом, вищим навіть за Аншара. Гога радить йому поговорити з богами Лахму й Лахаму, спитати їхньої думки та розповісти про плани Тіамат. Лахму, Лахаму й інших небесних богів ця розповідь про Тіамат та Мардука дуже засмутила. Проте вони ж боги, пам'ятаєте? А що роблять боги? Друзі, у будь-якій незрозумілій ситуації боги бухають. Тож вони випивають, їх трохи схиляє на сон і вони погоджуються на угоду з Мардуком. Мардуку віддають трон, тоді він стає верховним богом, а інші боги вшановують його та визнають його верховенство. Крім трону, Мардуку дали ще скіпетр і шати. Також боги дали йому магічну зброю, булаву й блискавки разом із 4 вітрами, а бог Ану дарує йому магічну сітку. До того ж, Мардук власноруч створює могутній лук та сагайдак для боротьби з Тіамат. Коли Мардук видвигається на битву, його тіло палає яскравим світлом. З 4 вітрів Мардук спорудив пастку, щоб Тіамат не могла втекти. Всі 4 вітри обдували її з усіх боків, не даючи, по суті, ніякого простору для маневру. Та Мардуку цього виявилося замало. Він додав ще один вихор, циклон і злий вітер Імхуллу до тих 4, тож усього Тіамат обдували цілих 7 вітрів. Мардук керував своєю божественною колісницею, яку тягнули 4 істоти. Коли він зіштовхнувся з Тіамат, він звинуватив її у тому, що вона несправедливо зробила Кінгу своїм коханцем, що вона сама створила всі ці негаразди. У відповідь Тіамат розлютилася та почався бій. Мардук використав сітку, подарунок Анну, і сплутав нею Тіамат.
Тоді Тіамат спробувала його проковтнути, але злий вітер залетів їй у рот та завадив цьому. Тож вітри бушували всередині Тіамат, розтягуючи її тіло до неймовірних розмірів. Тоді Мардук вистрілює їй у серце та вбиває Тіамат. Інші боги спробували втекти, але не змогли. Мардук зловив їх, зламав зброю і сплутав сіттю. 11 чудовиськ теж потрапили в сіть і були заковані. Кінгу забрали до ангела смерті, а скрижалі долі Мардук у нього відібрав. Тоді Мардук розбив голову Тіамат булавою, і її кров поніс північний вітер. Потім він вбиває істот Тіамат і змушує інших богів прив'язувати частини тіл монстрів до його ніг як трофеї. Мардук розрізав тіло Тіамат навпіл. З однієї половини він зробив небо, де створив місце для Ану, Енліль та Еа, а з другої половини він зробив землю. З заплаканих та мертвих очей Тіамат течуть річки Тигр та Єфрат, а її хвіст стає чумацьким шляхом. Далі Мардук сформував сузір'я та визначив дні року для них. Він створив день і ніч, а також місяць. Він створив хмари, щоб був дощ. Скрижалі долі він віддає Ану. Далі було виготовлено статуї 11 чудовиськ Тіамат, які були поміщені біля воріт Апсу. Тоді Мардук радиться з Еа, і вони вирішують, що богам знадобляться помічники, щоб допомогти їм підтримувати щойно встановлений порядок. І ви правильно здогадалися, що ці помічники і є люди. Мардук постановляє, що люди будуть створені з останків старших богів, які спровокували конфлікт і спонукали Тіамат до війни. Еа порадив використати для жертви одного з богів, і тоді небесні боги запропонували використати Кінгу. Тоді Кінгу вбивають, а з його крові Еа створює так званого Лулу, або першу людину. Далі Мардук розділив богів на верхніх та нижніх. 3 сотні він помістив на небо, а 6 сотень на землю. Боги запропонували збудувати для нього трон або храм, і тоді Мардук наказав їм звести місто Вавилон. Цілий рік боги робили цеглини і побудували Есагілу. Ну а на останній 7-й табличці наводяться купа титулів Мардука, додається хвала на його честь та й все таке інше. Тіамат, як літературний та міфологічний персонаж, зазвичай тлумачиться як символ хаосу, який існував до встановлення порядку у Всесвіті. Але сама поема не зовсім це підтверджує. Згадайте, Тіамат виступала проти застосування насильства на початку твору та благала свого чоловіка спробувати менш різкі заходи. І лише після того, як Еа вбив Апсу, вона прийняла пораду своїх старших дітей. Почуваючи себе зрадженою та відкинутою молодшими богами, вона розпочала війну проти них. Згодом вона, звичайно, стає хаотичною силою, але на початку твору її такою вважати не можна. Я вважаю це дуже показовим прикладом стародавньої трансформації характеру персонажа. Цілком можливо, що автор або автори Енуми Еліш не намагалися підірвати будь-яку парадигму патріархату чи матріархату. Можливо, вони лише створювали твір, який їм доручив написати Хамурапі. До приходу Хамурапі до влади Мардук був другорядним сільськогосподарським богом, але потім це вже було божество, якого король обрав своїм богом-покровителем. До правління Хамурапі, як зазначалося, Інанна була богинею-покровителькою Вавилона. І хоча її продовжували шанувати і після цього, її статус значно зменшився після того, як король підніс Мардука до божества-покровителя Вавилону. З цього відео я зрозумів декілька речей. Розвиток релігії, що охоплює 4 тисячоліття існування Месопотамії, виглядає набагато складнішим, ніж я собі уявляв. Тенденції розвитку релігії просто вражають. Спочатку релігія сфокусована на порятунку від голоду, потім це трансформується до турботи про порятунок від нападів, і нарешті до порятунку від почуття особистої провини. І при цьому релігія не деградує, а навпаки збагачується божественним. Це викликає в мене глибоку повагу. Це ясно показує еволюцію людей. Показує еволюцію ставлення до оточуючого середовища та середовища внутрішнього, тобто духовного. А наскільки багато зворушливих та глибоких проявів віри трапляється в їхніх гімнах, плачах, молитвах, це просто неймовірно. Я їх не включав у відео, але ознайомитись з ними мусив так чи інакше. Тож, якщо у вас буде вільний час,
дуже раджу це зробити. Месопотамські релігії, як джерело, з якого релігійні ідеї, погляди та проблеми емігрували у всю західну традицію, не можуть не представляти великий інтерес дослідників, таких як ваш покірний слуга, який хоче трішечки розібратись у тому, що взагалі відбувається на цій планеті. Ну а на цьому все, друзі. Дякую вам величезне за перегляд, особливо тим, хто додивився відео до кінця. Як завжди, щось пишіть, щось тисніть, якщо відео сподобалось. Таким чином ви підтримуєте український YouTube та просуваєте відео вище. Якщо ви хочете підтримати мене не лише усім вище згаданим, а ще й фінансово, то можете це зробити, ставши спонсорами тут на каналі або на платформі Buy Me a Coffee. Посилання ви зараз бачите на моєму обличчі та в описі до цього відео. І пам'ятайте, сучасні туалети були навіть у стародавніх месопотамців 5000 років тому, а у росіян їх немає і досі. Нехай шановний Решкігаль їх забере. Бажаю вам мирного неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.